Доброго вечора, з вами Лимон, і це 12-й стрімчик виживання у грі 7 Days to Die. Виживатиму я не сам, як завжди, а скоро приєднається мій френд, з яким ми розпочали нову гру, тому приємного перегляду. Там, якщо не помиляюся, вже 21 ніч повинна була бути. Ми якраз будемо готуватися виживати. Ой, якраз завантажився. Доброго вечора. Доброго. Ти ж пам'ятаєш, що у нас на кону 21 ніч? Сьома ночі. Да, помню. У мене якраз останній день на срубку дерев'яв остався. Угу. Бачу, я там ти відос в тіктокі скидав. Ні. Цей відос стосується 7 Days. Тому бажано переглянути буде. А що там, лайфхак який-то? Можливо. Ну, мені здалось, що так. Мгм. Так, я в ігрі кидаю приголос. Добре.
А, ти поняв. Мгм. Що там, як екзамен пройшов? Я думаю, тверда четвірка буде. Це по чому екзамен? Та краще не питай. Льохі буде важкувати, звісно. Вступительні екзамени здавати. Та вступительні, ти скажу, така чепуха. Ну хую. Там ізічно. Якщо ти шариш за предмети, а не так як 3 роки чи 2 майже всі намагалися допомогти йому, там ледве він розбиратися міг. Так, пішов я дерева рубати, коротше. Блять, Там я тобі приглас кинув. я побачив. Все. Ну тут, коротше, хавчик готується, тому. Ну добре, я Тому щас слідкуй спробую за дерева. костром, а я попиздував, може, в місто. Ну, а я піду дерева поки рубати. Не забувай, ми минулого разу роздобули модифікацію фільтр, Угу. Да, я помню. тому можна спокійно хлібати із колодця, який я зробив. Так, ось де мої зарослі. Ти місто по. Чув, якщо тобі дуже Так. жарко, підходь до краю колодця, там де ото вода витікає, і Ага. присядь туди. Одразу Зразу похолодшає. стає холодно. Да. Ну, не прям холодно, но все одно. А, я Ну, чуть- промокнеш 100%. Да, у мене так і сталося. Піду захаваю, бо в мене він голодний. Угу. У мене поки 4 м'яса з собою є. Я там, якщо що, наготував стейків з картошки і... Ну, 16 штук, но 2 з них схавав уже. Я сейчас на башню отнесу бронебойні патрони. 7,62. Угу. 70 штук є. Набої пам'ятаю, де. Я Мгм. маю надію. Так, подожди. Це ж не на цю ніч буде, правильно? Це ж на слідущу ніч буде. Наступну, звісно. Все, фух. Я вже Але, що-то- але набої ніхто не відміняв переносити. Ні, это понятно. Я ж хочу создати колії як можна більше по ній, положити в сундук, щоб коли вже 7 ночь закінчиться, щоб потім їх не прийшлося крафтити, а вже готові взяв і почав розставляти. Ну, організовуй, сам знаєш як. Та знаю, я ж це й делаю. Завтра світло вимикатимуть, але я Да. під графік не попадаю. То вони, я дивлюся, вимикають коли Ну, хочуть. завтра у мене знову не буде вихідного. Що, на роботі? Ну, буду робити, тільки вже домовився, що на дому. Мгм. Бо поки дождеться на офіс, як прийдуть. Краще з дому пороблю, я якраз на роботі був, файли собі поскидав, які необхідні. Мгм. Ну, з фільтром нам повезло піпець як. Піпець, як повезло. Це прям знахідка. У мене, до речі, провисати почала та 7-дейка.
провисати. Ну. Я навіть догадуюсь чого. Ти ж Озушку убрав. Да. Це знаєш, як мені Льоха казав. Типа, що Озушка ні на що не влияє. Кажу, да ти не гані, кажу. Озушка до хера за що відповідає. Мгм. То коли ми з ним спорили, типа, що лучше поставити до нього в ноутбук. Він мені каже, що типа там треба все міняти. Я кажу, Ні, Льоха, ну, кажу, тобі. Можна Ну, і от, все допустим- міняти, в принципі. Це само собою. Ну от, допустим, якщо він хоче обійтися хоча б плюс-мінус там не так дорого, то у нього дивись, SSD-шник стоїть, це вже хорошо. То есть Ему вообще на- комп на собрать запуск- лучше. Ні, понятно. Це ми ще балакали до того, як він собирався собрати його. М. Кажу, просто постав, кажу, туди 32 ГБ оперативи, кажу, і тобі кажу, ну, як мінімум стане FPS на 10 на 15 лучше в іграх. Це, я думаю, різниця буде ощутима. Чим з його Отлично. 4 чуєш. Ні, ну слухай, я теж на 4 починав. Ні, так, ну ти ж стрімами займаєшся, а він просто. Ну, просто для стрімів 4 це дуже мало. Ні, ну само собою, 64 мінімум, щоб нормально стрімити. Ні, не мінімум. Ні, ну щоб ви всі Мінімум нормально 8-12. І то це мої рекомендації. Вообще, щоб нормально починати стрімити, це треба комп собирати десь Начи... от 7, Зачекай, 70к. зачекай. Ти кажеш начинать. Начинать Ну, можна і нормально менше. стрім. А якщо прям Так. чудово, то ох ти що. Ну, в принципі, допустим. мені не вистачає для чудово, щоб в мене усі плашки були забиті по 8. Тобто 36 ГБ ОЗУ. Це єдине, що мені зараз не вистачає. Відяхи дивись. зараз вистачає. Повноцінно. Дивись, я тобі кажу просто, що щоб нормально стрімити, то це треба як мінімум за 70к собрати нормального компа, щоб ти мог усі ігри абсолютно тестувати, вилажувати стріми цих ігор, прохождення, ну, типа, без всяких вопросов. Ні, ну слухай, Ну. це вже губа, звісно, розкатана. Ну, це, я тобі скажу, професіональний стрімінг, можна так назвати. Ну, Почнеться вже. а ти ж ще ж не врахував, а мікрофон, камера, навушники, Ну да, я за сам комп сказав. отож. А этот монітор. Ну тоді в районі 120 сотні. Та Сотня, там десь так. В районі слухай, сотні. стріми стільки грошей поки що мені не приносять, щоб я до стільки хапався. Донатів, Ні, ну, на дивись. жаль, не так багато. Стріми ж це ж не тільки, щоб типа там бабки заробити. Стріми ти ж знімаєш типа чисто в своє удовольствие. Ну, наразі Тобто так. ти, виходить, знімаєш в своє удовольствие і граєш в своє удовольствие. Наразі Тобто, так, але плавати- хотілося б, звісно, і заробляти на цьому. Ні, ну це понятно. Тоді б можна було і про роботу зовсім забути. Сиди собі вдома, Да. стрім. Чуєш, а ти попитай в Куплінова або в Мармока секрет їхнього заробітка. Так вони ж до цього йшли. І не один рік. Ну так а ти скажи, як, ну, спитай у них, які правильні кросовки треба купити, щоб до цього дійти, і по яких ступеньках підніматися. Ага. Хіба я тут попав. Передрягу. Фух, отстрілявся. Тут просто звечеріло. Ні, у мене ще поки сонечко світиться. Я просто в будинку в місті. М. Та ти ж сразу сказав, що ти туди йдеш. Та отож. Тим паче я гнилье збираю. Давненько я нон-стопа не пив. Так хорошо заходить холодненький в мороз. Вчора хлопцям розказував, що почув для себе новшество, що від газів пороха, типу зуби тютю
А вони угарнули. Так а нахрен ти з відкритим ртом пуляєш? Дивися, прикол в тому, що ти ж коли стріляєш, ти ж не завжди на одному місці стоїш. Ну, я то це Ти ж розумію. бігаєшся, комунікація, розговори, двигаєшся там з пацанами, там балакаєш. Буває навіть, що во время бега ти починаєш стрільбу чисто на подавлення, щоб тебе не забаранили во время бега. Ну, слухай, ти ж, мабуть, не дочув мене. Я ж сказав, угарнули. Ну я поняв, типа це ж прикол. Ну, Ров. так, так. А так на самом деле це страшна штука. Може висиплеться піздець як. Ох ти ж, блядь! Напали на тебе. Ти жовтоглазий толстяк. О, тяра. Завалив. А нет. Той, що плюється, да? Не. Воєнний. Біч. Ні, воєнний то страшний теж, вони дуже виносливі. Так в тому то і мова, що воєнний, да ще й жовтоокий, це вообще трендець. Ні, ну як, вони не то, що виносливі, у них дуже крепка броня. Тобто їх так легко не вб'єш. Я в таких случаях стараюся з пістолета їх ловити. Так от, а я ще й на сходах був. Вони прям знали, коли мене треба турбувати. М. Аптечки и бинты нашел. И цемента до хрена, вместе с стальными слитками. Привіт. Тільки зараз замітив повідомлення у чаті. О, якраз з першої спроби відчинив той металевий сундук. М. Це хорошо, це дуже хорошо. Ну, отмичку Економиш. знайшов. Да, я ж економиш тобі отмички. і качнув отмичку. Я пам'ятаю, ти казав якраз про це колись. Не пам'ятаю на якому стрімі це було. Ну, Але ти про це було. казав. Да-да-да. Так, десь там ще ящики є не відчинені. Як я пам'ятаю. Сьогодні заходжу в магазин, а там, Мгм. ну, хліб. Юля попросила придбати. І Мгм. заходжу, а там так хліб чесночний пахне. Я такий, ну все, О. іди сюди. У вас хліб чесночний, а у нас оце в магазині чесночні булочки продають. Тоже я то сьогодні купив якраз теж. А, у ті 9 этих пампушки, типу, чесночні. Ну да, ну вони такі типа квадратиком ідуть, поняв. Да. Знаю. Тоже охуєнно. І раніше таке. Так, все. Я, наверное, съебаю з города. Бо чую, задушить мене тут. Все, музика заіграла. Да, чую я. Не люблю таку музику в іграх. Мрачно. Напрягаюче. Да. Починає зжиматися все, що може. Блядь, ну ця модифікація фонарик, це вообще імба просто, ну. Вона наскільки полезна, що це я не знаю. як це Не-не-не-не. назвати. Имба, фонарик и фильтр. Ні, ну це понятно. Ну Разом. от з фонариком ночью це прям
Фильтр то понятно, это вообще безценна штука, можна пить де хочеш. А спочатку ми таки не знали, куди притулить. Потім я такий, опа, ніхуя, можна на шапку одіть. Ну да. І все. Да, башня, звісно, не схожа на башню Саурона, ну і така зійде. Ти про нашу башню? Да. Охуєнна башня. Не знаю. Кому не нравиться, хай не дивляться. Бать, у мене там тупо забор із дерев стоїть. Чудово. Чуєш, а в тебе тут, походу, опять повиростали твої ці. А, ні, росте ще. Ще Ти росте. мене так не лякай, я вже думав бігти. Ні, вони просто дивлюся, вже такі високі, потім порозцвітали. Так. Інструменти сюди. А там краску надибав. Заскочу патрони викину сюди, бо я таких і не викину. Банзай. Ванзай. Ну, зараз з першого разу перепригну і нормально. Через оті пару колій. Ага. Тепер і ти так пригаєш. Так. Що я? Ага, точно. Точно. Там я модифікацію на броню приніс. Що за модифікація? А щитки плюс броня. Ага. Неплохо. Надо буде тоже взять чуть-чуть железа, подчинить броню. О, у нас тепер 1000 цемента. Ого. Стільки насобирали. Ну це хорошо, це можна буде потім постепенно хату улучшати. Да. На то ж рахунок і йде. А потім, коли хату улучшимо, можна буде башню улучшати. Як варіант. Як варіант. Не, ну хоча, в принципі, я думаю, вони не повинні її розбити. Ну, поки що ні. А там хз. А от на 1000 ніч, 1000 там. То ти загнув, Опа. якщо ми до такої ночі доживемо. Олененок, іди сюди, киць. Який нахер киць, блін. Мясо. Сюди. Сказав кись і угольок до мене підійшов. Так він же ж мене не чує, як він міг підійти. Так я ж Чи так? тут повторив. Ти в курсі, кстати, що коли ти, от, допустим, оленя или зайця розчленяєш там, то ти можеш йому там руки, ноги відрізати. Ну, то есть, копита. Та вроді би це для мене новина. Ні, ну я раніше цього не замічав. Буває. Різав, в основному ріжеш чисто туловище, а тут случайно попав по ногі, дивлюся, нога пропала. Дерево, глина. Кажу, дивився стрім по КС-ки, ото що грав ти прошлий раз. Так. Єбать, конечно, таймінги словив я. Ти закончив катку на оверпасі, і тут Даст появився. Да. Ну, а хто тобі винен? Ну. Пофіг. Як ти сказав, ти награвся. А Льоха такий... А що я пропустив? Що пропустив? Угу. Він, навірно, ото сидить, заліпає в телефоні собі. Так це вже не перший раз таке. Та я знаю. Більше трохи. Ну як трохи. Не Ну, трохи, ніхуя. Ба тут хавчик ще. 23, Так, це ж, тут по кстати- півчаса на один хавчик готується.
Чуєш, є варіант того, що, кстати, може зараз, як 21 день уже настане, груз спросять. А, можливо. А я вже не пам'ятаю, коли останній раз ми. Ні, ну прошлий раз нам скидували груз, ми їздили його забирали. Точніше, ти їздив вроді. Ну да. Я А забирав. це должно вроді ще раз. Перед самою ночью. А хто знає? Ну, ви там бачать. Так, тепер бігти туди по дерева. Угу. Блядь, щось у мене ножик. Надо ремонтувати. Опа. А що у нас там з ремонтними наборами? Нормально все? Я їх не чіпаю поки що. Опа, привіт. Хто там? У вас двоє тут. Єбать. Сотрясение мені дали на 2 часа. Ну, уроди, сука. Один спереді, другий ззаді підбіг, прикинь. Устроїли тобі домінацію. Да, а тепер у мене 2 часа буде сотрясение голови. Це в мене показує сотрясение 2 часа реального времени чи ігрового? А якщо ти в грі нічого не будеш побочно заважати лікуванню, то ігрового. Теж вроді не заважаю. Оце як з переломом ноги. Працює. Зрозумів? Ні, ну я щас чисто хожу дерева рубаю. Не знаю, може ж більше на мене не нападуть. Ну хто знає. У вас отмычка, чи відкрию я тачку, чи ні. Ай, блядь. Ноготь. Ні, не відкрив. А яку тачку? Ментовську? Угу. А, ні, не ласт, отмичка. Вчора стрімив Daylight, до речі. Я бачив, увідомлення приходило. Було б тут щось корисне. Ні, корисні хіба що набої. Я ж колокольчик на твій канал поставив, щоб увідомлення Твіч приходило. или Ютуб? Ютуб. Ага. У мене твіча нема. А то ж ти казав, що дивився. Ні, ну я через браузер заходив по ссылці на твіч. А, зрозумів. В тебе ж в Діскорді він є. Угу. Коли ти Хайреда то знімав, так я заходив через Discord по ссылці на Twitch. Як чудово із-під тяжка хуярить по зомбакам. Угу, он іде до мене. Давай, давай, киця бабина. Сюди. Єсть. Блін. Мені це нравиться. І времени багато не понадобилось. Думав, щас на нього випущу десь штук 40 цих стріл. А воно, в принципі, нормально ще й получилось. Опа, олень рядом. Сквозь решетку убив. Ага, реально, я думав, сейчас не прострелю. Мяско. Що там, поламав решетку нам? Не, сквозь решетку оленя завалил. Ага.
Блін, у нього тепер періодично, коли я починаю бігти, голова крутиться, поняв? Тихо. А то в тебе мікрофон шипить і мені аж страшно, що в мою спину зомбак біжить. Е, Ти ж замічав на стримах, коли переглядав, що коли ти Ага. розмовляєш, шипить? ну, в тебе, кстати, так само іноді. Я не знаю, чим це обумовлено. Можливо, тим, що підсилений. Може бути. Десь топає, сука. Я прям чую. Фіга не бачу. У мене майже новий рівень. Трохи залишилось. Іди сюди, маленький. Єсть контакт. Похавав, так з мене тепер 128 що здоров'я, що стаміни. У мене 40 м'яса, 4 жира і 12 этих. Блядь, а де я воду отмічав? Ага. Так вода у нас колодязь, алло. Ні, ну мені бігти до вас. А так я сразу тут поп'ю возле тієї калюжи. Ну, дивись. Ось де вона рядышком. Там, де ти відрами черпав воду, я ж тут дерева рубаю. А, зрозумів. Так, 200 единиц водозапаса хватает. Сразу 134 выносливости. Хорошо. Ну, с тебе тоже сейчас, если ты щось там нажимаешь, и в тебе він шипить периодически. М. А, у нас ще 11 отмичок лежить вдома. Це хорошо. Ну я тобі скажу, я на стрімах передивлявся, типу, як от воно в мене шипить. Я тобі скажу, помимо того, що шипить, воно ще і качественний звук дає. Ну, типу, Ну я... то, що воно видає якісний звук, це я згоден. Да, ну типа я просто передивлявся предыдущі стріми там, де я на блютузних наушниках балакав. Там Я вообще тобі скажу, мутно все. А, разниця піздець. Ну, маєш записує фактичний звук, який я отримую. Мгм. 16 блоків фермерських накрафтив. Короче, у нього поняв, тепер коли я делаю фізичні нагрузки, в нього іноді, типа, звук такий глухий, поняв, в голові, і починає все розмилюватися. Угу. Із-за цього, із-за головокруження. Головка круження, блін. Ще все росте. Ну нічого, ділянка збільшується. Скоро плантація буде канабіса, блін.
Хм. Зараз прийду, скину в ящик наверх набої, які я отримав. Мгм. Думаю, якраз до утра й дорубаю дерева. Блін, ну що він за обжора, ёлки-палки, я ж тільки що їлось. Но Він з'їдає 2 куска м'яса, йому ненадовго хватає, кстати. те, що ти вокруг, конечно. А, ти типу будеш бігати вокруг вежі, да? Ну, не совсем. Я Я ж просто тобі про казав, те, що как би колія у два ряда стоять набагато більше, ніж я, наприклад, зможу поцілити. Ну дивися, я тобі скажу просто із-за того, що в тебе той блок стояв, я тоді, ну, тебе не дождався і почав строїти в той зоні, там, де воно дозволяло строїти. Ну, на майбутнє, якщо там зламаються колія, став ближе до вежі. Ага. Домовились, Я так? так і... Да, да, да. Я вообще хотів так і зробити. Воно Я просто тобі іначе казав, не- зачекай. А, не дождався. Да, я трошки нетерпеливий, сорі. Більше собі роботи зробив. Нічого страшного. Я думаю, переживу якось. Та куди ти їнешся? У мене 85 саджанців, я думаю, ну, дерева Тільки в не мене сади скоро- вокруг вежі. А я ж їх подальше посадив. М. Вон не бачиш, що величенька якраз. Моя буде задача, твоя буде задача з вежі стріляти, а я залізу на той великий камінь, який ти показував, і буду з нього херачити їх. Вони будуть Тільки збігатися всі калаш до з мене. собою прихватиш. Да, калаш, пістолет, стріли. Бо я з мене снайпер такий, що гриндець. Бронебойні патрони зараз не буду брати. Хай лежать, я обичними постріляю. Там, якщо вже що. Там побачимо. Кстати, на Раде, цих деревах. що Що я останній сажаю? екзамен онлайн. Ага. Так нормально чуєш. Да, тільки це ж я, по-перше, буду на роботі. А по-друге, там такий екзамен, що 90 питань таких, що унікальні. Легкі. Навпаки. А, Може перші 10 легкі ще, а далі ні. Ну, типу, цей предмет у нас читався декілька семестрів, тому і питання. чуєш, ну сесія це типа випуск, я так поняв. Чи що воно? Ні, це. От помниш контрольний в школі в кінці семестру? Ну, Ось це саме херня, тільки. Сесія, да. Да. І помощніше. Можуть бути даже недопуски до екзамену. Це Бо. в тебе виходить повишення кваліфікації йде, да? Да. І Та скільки це тобі ще сталося вчитися? півроку. А потім. Суд з котом. Ну поступати же ж думаєш? Куди? На аспірантуру? Ну я ж не Це знаю. вже викладання. Я питаю. Ну. Хз. Побачимо. Доживемо, побачимо. Я тобі скажу точно, що буде весело. Да, мені б дали б терпіння, я б учився. А
так, блядь, що з мене взяти нахуй? Та, Ну, тобі не тільки терпіння треба, ще й бажання вчитись. ну да, да. А то, що я тільки вмію брати автомат в руки і делать тра-та-та. Цього толкового Ти нічого свого не помню. навчився. Ти про що щас? Ну, ти сам же сказав про що. Ну, я не знаю. Типа, воно мені, я думаю, не пригодиться ніде. Надіємось. Тож думав, що воно так все обернеться. Сам тож. Нічого не застрахуєшся. У кожного свій шлях. Чесно говоря, сказати, ну, я реально хотів піти в армію, якраз ця війна почалась. Теж нічого проти не кажу. У мене Кожен всі, по-своєму на це поглядає. усі мої сослуживці, з якими я служив на срочки, усі служать, кроме двоїх. Ну, типа, я себе не вважаю. Угу. Ну, тільки поняв, срочка, і хотілося ще себе попробувати. От, ну, я розумів, на які я різки йду, але мені хотілося. Не знаю чого. Кожного вибір свій. Я просто розумів, що я можу послужити хорошому ділу. Що який-то з мене толк все-таки буде. Там, напередку. Ну. Можливо. Ну як ти сказати, я сам себе судити не можу. Чи хороший я солдат, чи поганий, блядь, тому що, ну, якось самокритика, якось я не люблю такого. А от, не знаю. Пацани, типа, блядь. Ну і йшли за мною. Ну я не любив пацанів вести, знаєш, типа за собою, тому що... Відповідальність. Да, сам розумієш, що це таке. Звісно. А потім матерям пояснювати, чого ти Та лох. матерям не я пояснюю, матерям командироти пояснюю, ну, а ти потім знаєш... Ну, ти ж розумієш, що коли ти займаєшся цим, тебе ж підвищують до такого статусу. Не просто так же ж ти цим займатися будеш. Ну дивися, я з обичного солдата став молодшим сержантом, командиром відділення не по своїй волі. Тобто мене не питали, хочу я не хочу. Ну тож. Мені дали звання молодшого сержанта, типу, а потім сказали, ну ти ж розумієш, що ти молодший сержант і ти просто так це звання не можеш носити, кажу, допустим. Каже, то є ти, каже, командир відділення, каже, в тебе будуть люди, каже, якими ти будеш командувати. Блять, а я прям, ну, не люблю командувати. І? Мені проще, щоб мені дали команду яку-то, допустим, держати оборону, все там. Сказали мені, я знаю свою задачу. Нічого, ну що, приходилося мені. Особливо, я тобі скажу, штурм, це прям піздець. Там вообще жопа, я не знаю. В обороні легше трохи командувати пацанами. А Ну, на значить штурмі вам піздець як повезло. Чо? Не ти ж так кажеш, що ну не очень в штурмах. Ну, я тобі скажу, що просто везде все взривається, і тобі треба дуже швидко думати і якось глобально думати, типу, щоб сразу ти і типа якусь здраву задачу придумав, як тобі лучше зробити, де тобі лучше зайти, і щоб пацанов цілими оставити. Я просто в некоторых случаях даже несколько раз отказався от виконання задачі именно. Там, допустим, сказали там бігти вліво, а я сказав, я не побіжу, я лучше вправо побіжу, типу, обійду справа їх. І мені казали, чого так, кажу, тому що я так лучше бачу і уверен, що так буде лучше. І все, і якось воно... Пацани довіряли мені, я тобі скажу. Ну, А я не мог пацанів підвести просто якось. А
потім, коли поставили на командира взвода, я вообще, я думав, блядь, що мені тут делать? Як я це вообще все буду розрулювати, прикинь, 30 чоловік командувати своїм. Угу. Це ж не тільки Ну. вже за себе думаєш. Ну да, це взвод, 30 людей. Це, блядь, ніхуя собі. Це, ну, командир відділення, він командує відділенням там, де 8 людей. Ну, так як у нас було 8 людей, бо у нас було неповне відділення. Опа, змінятись. Що таке це? Опа. Ну знаєш, я тобі скажу, бували такі моменти, що у нас два відділення клепали в одне, то есть у нас в общій Об'єднали. сложності. Да, і я був не один. Тобто командир відділення був там іще зі свого відділення. Тобто ми цими 20 людьми командували разом. Тобто це я тобі скажу набагато легше, тому що у нас, можна сказати, один мозг на двоїх. Ну, як Думаю, кажуть, типу, одна ми- голова хорошо, дві лучше. Да, ми думали одинаково. Тобто... Самое главное не спешить в таких ситуациях, особенно в штурме. Лучше встать, подумать, обсудить, як лучше сделать, чим побігти просто, блядь, і здохнуть як барани. А бувало таке, що часу не було на обдумування. Було. Ну от. Я ж кажу, приходилося дуже швидко думати. Рішати спонтанно. Наведи приклад такої ситуації. Приклад штурму, типа. Ситуації, коли таке необхідно було проявити. Дай подумати. Ну, допустим, вас пригнали, да? В точку, з якої ви повинні починати штурм. І ви от тільки почали спішуватися з машини, то есть вигрузились, машина уїхала, все. Ваші дальніші действия, то есть начать уже дальше, ну, мені як командиру починати дальше думати. І тут ті по рації кажуть, що на вас двигається ворожа піхота, треба зайняти оборону. І тобі вже приходиться дуже швидко думати. Ну, там кажуть, піхота ворожа там 500 метрів від вас. Типа, займіть вогневий рубіж і утримуйте, типа, відбийте ворожу піхоту. Тобто, вже це пішло не по плану, тому що ви повинні були штурмувати, а тут трошки вас опередили. І тобі приходиться розставляти дуже швидко людей, ну, желательно на грамотних позиціях, якщо ти хочеш нормальний результат, щоб був, і зберегти людей. І тобі треба думати, де лучше, де вигідні позиції. І там вже нема такого, що там, то я не піду туди, мені там страшно, то я не піду туди, ти сразу перед штурмом питаєш, хлопці, хто іде за мною штурм? Всі такі плечима пожимають і такі. Мені треба ті люди, хто за мною підуть і з ким я не буду нянчитися. Що там, хтось паніку зловив, хтось там боїться, в когось там поджилки трясуться, всім страшно. Но мені треба іменно самі відбиті, хто за мною реально піде і хто буде робити те, що я скажу. Пацани, я не готовий, той каже, я піду, той я не готовий, кажу. Пацани, не бійтеся, кажіть сміло, вас за це ніхто бить не буде. Я кажу, зараз підемо штурманем, і якщо все удачно вийде, кажу, ви прийдете, кажу, нас поміняєте, на оборону станете. Ну, хтось визвався піти за мною, хтось остався, ну, в розташуванні, і Ну, прийшли потім це нас поміняли зрозуміло. на оборону. Так що всякі ситуації бувають.
Було багато тупорилих команд, типа, давай, вперед, вперед, делай то, типа я сказав. Я кажу, я не буду цього робити. Ти що, хочеш сісти в тюрму? Я такий кажу, можете ви мене посадити в тюрму, кажу, зато я буду уверен в тому, що я пацанів не угробив. Тобто, моя совість буде чиста. І Красиво. тут сразу міняється тон, каже, ладно. Він розуміє, що типа мені терять нічого. Тобто я зараз сяду, я отсижу. Пацанів не я покладу. Тобто мені вже якось совість не буде мучити то, що я там, допустим, пацанів поклав, да? І він такий сразу, добре, каже, що ти предлагаєш? Каже, давай твою ідею. Я такий стою, аналізую ситуацію, глядя своїми очима. І починаю йому казати, як я хочу поступити. І він такий каже, там, ні, це погана ідея. Я кажу, ну, це ідея лучше, ніж та, що ви предложили. І він вже каже, ладно, типа, делай так, як ти вважаєш нужним, типа, тобі видніше. Бо він мені спочатку каже, я дроном літаю, я все бачу. Кажу, стоп. Дроном літати, все бачить, це одне діло. А коли ти іменно стоїш тут і ти аналізуєш ситуацію вживу, це зовсім друге. Ну да. Що, то сьогодні світло не вимикали? Ні. Та й сьогодні цілий день вдома, в принципі, не був. Ну, вроді би не вимикали. Угу, зрозумів. Ми з братухою мамки там робимо пристройку до хати. Так сьогодні то розтвор мішаю, то принеси подай, не мішай. Мгм. Коротше, в такій ролі я був. Подсобник. Ну, я зрозумів. Ну, так. Ну що, я ти скажу, кирпичну кладку я класти не вмію. Ну, типа я її ніколи в житті не клав, а у брата вже є опит, якби він і старший, само собою. І він ото, я йому раствор мішав, там, блоки носив, там, таке. Що йому треба було в основному. Там подавав іноді. Там особо розбиратися, кладку ложить нема труда. Ну, як Просто сказати. відкриваєш технологічну карту, як це все організовується. Читаєш, які нормативні допуски по отклонению. І їбашиш перев'язкою. Ну тут не все так просто. Ми, помимо того ж, делаємо... Дивись, я тобі просто об'ясню, яка в нас ситуація. У нас зробили спочатку фундамент, года 2 чи А 3 який назад. фундамент? Кирпичний. А яка тут висота? В районі метра. Метр десь. А Да, десь толщина? метр. По-моєму, 3 кирпича толщина. 3 кирпича в длину или короткими сторонами? Короткими сторонами. Я понял. І я тобі скажу, що там трошки вийшло так, що трошки криво він ліг, не по уровню. І у нас задача була, типа, там трошки попоїбатися, блоки попідрізати, коротше, попідпилювати, щоб виложити, коротше, їх по уровню, поняв, щоб воно... Ну, вроді, перший ряд попоїбалися, коротше, ну, брат попоїбався, а потім уже нормально вийшло, все Ну я нормально, понял, на коротше. один уровень уже весь этот блок викласти. Перший ряд самий сложний получився, а далі це другий, третій ряд пішов як по маслу. Угу. Так що нормально. Воду п'єш? Угу. Блядь, опять закрутилось. А як ти понял? Та в нього, короче, сразу в глазах так оце розмивчасто все стало, поняв. Я по поводу І- води. А, та я ж бачу тебе, як ти дергаєшся вверх-вниз. У нас гості.
піду я з ними розберусь. Гей, тут чоловік 6. Та не Ні, так потрібно. там 10. Ага. Ну привіт. Давай. На, нахуй. На, блядь. Сракельник, блядь. Нормально ми їх роз'їбали. Угу. Це то, що я поруч був і не зайнятий. Ну да. Так би я щас довго по них би їбашив. Так, він у мене їсти хоче. Так там хавчик готується. Ну, Я понял, щас. тобто я б сказав уже, що там більшість наготовлена. Ого, мясное рагу. Херася. Да, я Картошка. казав, воно прям там імба. Тільки ти їш те, чого побільше. Ну, я ж картошку їв. Я, короче, з'їв стейк з картошкою і один з собою взяв. Угу. А ти можеш, в принципі, 2 схавати і один з собою взяти. Думаєш? Да. Я якраз зараз з собою. Або зараз схаваю теж там. Може рагу. Що ти там готовить уже ставиш? Та нічого, я ж взяв поїсти оттуда. М. Так, чуєш, ну забери ось у мене некоторі вещи. Ой, оце. І оце. А, і оце ось. Все. Контролюй хавчик. Як готується, добре? Постараюсь. Бо я зараз в місто піду знову. А я щас теж там дорубаю деякі дерева і до тебе вернусь. Ну, провірю хавку і вернусь до тебе. Угу. Бо теж як полутатися треба. Поки є время. А там желіза 3 з чим-то нахерачив. 1000. Нормально. Желізо це прям дуже хорошо. І камня 1500. Блін, а це нон-стоп пару місяців не пив, аж забув його вкус. Блін, мабуть, все-таки ремкомплекти візьму. Пару штучок. Угу. Та й мені треба буде взяти, бо в мене вже і топор скоро наїбнеться. Та в мене там гаечний ключ, який треба ремонтувати. Ні, мабуть, 3 штуки все-таки візьму. Нам би тряпок до хуя, води теж до хрена. Щоб клея переделать. О, тут 2 банки якраз. Проблему знаєш, яку вони. Ну, типа, що вони не доробили, я б на їхньому місці доробив би на місці розробників. Создать пусті бутилки, понял? Якщо б можна було набирати даже мутну воду там з річки или откуда-то. Це Серий, було б дуже серий, дуже хорошо. я ж тобі казав, так було раніше. Можна було оці, от ти похавав, металева банка залишилась після того, як ти консерви вскрив. Зрозумів? Угу. І можна було в цій металевій балці набрати десь воду і перекипятити. І пити спокійно. Я ж не знав, що воно Так, раніше так так я ж було кажу, раніше. Я вже було неодноразово про це кажу. Ні, ну ти бач, кажеш карабанка, а було б хорошо, якщо вони зробили чисто... Пластикові бутилки, наприклад. Так, десь валяються в мусорі там на що или ще. Ну тільки кастрюля якраз і кипятить можна. Ну да. Там набрав несколько бутилок, так же само там.
тої самої мутної води прийшов, перекипятив вже наскільки проще. Я ж за гнилью виїхав, якщо що. Угу. Ще треба до торгаша їхати. Збагрить йому самородки. О, олені. Пару штук. Хм. Тільки один прям поруч. Ай! Сука. Оба олені съебались. Сюда нахуй. Великий охотник. А! Одного есть. А, оказывается, я не добив, я просто врубався в нього і почав типу як розбирати, а оказывается, я йому ножом в'їбало що-то. Нормально так. Угу. Тепер треба другого оленя завалити. Десь тут бігав. А, вон. На заборі тусується. На нахуй. Съебується. Ну. Приходиться його добивати вручну. До забора його прижав великом і давай ножом чихлить. Це кого, зомбака чи оленя? Олені. А зомбак тут точно тип. Жирный, блин. Фастфудчик. Любитель жирненького, да? Мене велик тепер завозить на територію торгаша. Чого? Пошли він нахуй. А, велик. Да. State your business, fool. Підарас. Я вже знаю, як він викидає за межі його власності. Я таке в одиночному режимі попробував. Коли біг до нього 2 кілометри, блять, прибіг ночью, такий тільки заходжу, хуяк за забором уже, що за херня. Заебись. І тусуйся потом. Да. Я то на блоках, блядь, штук 7 так вверх вистроїв, короче, і сидів на них до утра. Be careful out there. Що там, як успіхи з гниллю? Потихеньку. То добре.
намагаюсь обережно. Але. Тобі 144 виносливості, вообще хорошо. Сейчас я до тебе підскочу, наскільки швидше буде собирати. Ну да. Ёбаный рот. Примерша. Так куди ти? Рви голову біжить. В одиночному режимі грав, короче, тишина така, в мене звук на всю був, поняв. Мгм. Блядь, як закричить, як підбіжить, я, блядь, чуть не обісрався. Нахер. Да. Знаю таке. Після того такі У ігри. мене так вночі в Daylight так було. Да, у мене колись таке було, як я перший раз на ноутбуці почав грати в Dying Light. Сижу в батькій кімнаті, в мене наушники Sony були. І теж, як заверещить, а ще ніч, темно, я ж не знав, що ночні зомбаки ще хуже. Ти що, їбать, я там на зміні був. Коротше, батя мене тоді з кімнати вигнав. Пересрав того, що дуже шумно. Ні, я в наушниках був, просто закричав, поняв. З Єбать, переляку. аж так. Ну я аж крикнув такий, їбать. І такий, пошел нахуй отсюда. Ні, він мені просто дав подзатильник, каже, іди, каже, блядь, спать не даєш, мені завтра на роботу вставати, каже, ти ореш мені тут на ухо. Бля, ну подзатыльником мощно, конечно. Ні, ну заслужено, хулі. А, звісно. Батя на роботу вставати, а я ору, блядь, як долбойоб. Та ляж ти відпочинь, жовтоока. Поналазить у вентиляцію. Опа, собачка. А сядьте спокійно. Башку сняв. Мене вухи не собирає якраз. Уже 21 штука не собирав. Нормально. Я ж там ще й селітри надовбав сьогодні. То є добре. Якраз буде поповнення блоків. Щось мені здається, що тут ще десь собаки є. Мені від цього моторошно. Це мені зараз повезло, що була одна собака, а не 8, як тоді мені в яму спало. Та ну да. Оп. Попав. Опа. Крикун. Бля, ну це ловушка нахуй. Ой-ой. Так, Що де там вони? кричиш на горі? Хто? Та є тут біля мене. Розбиває стінку угорі. Моторошно трохи. Бо небезпечно. Може в будь-який момент упасти. Так, все, сейчас я, короче, відвезу Колья на башню і шачу до тебе. А, ще заїду на хату, подивлюся, що там по хавчику, як ти просив. Да. Щоб воно просто так не горіло.
Вояка тута. Єбать, щось він ізі якийсь. Або я прокачаний. Бляха. Сейф закритий. Я думаю, ти розумієш, що це може означати. Так, ні? Ну да. Крышесносная стрела. Блин, это двери. А чё ты сдох? Та сука, пригнув, короче, рано і попав на колі. Этот парень был из тех, кто просто любит. І застряв, поняв. Верхній, блядь, короче, колі проламалися. На нижній упав і не можу вибратися оттуда, поняв. Ящики вже під себе питався кидати, короче, ніхуя. Сука. Сильно. Та да. Бля, такі звуки, нібито тут туди. Муторно. Ха, бетон сломали, прикинь, охуели. Ого. То щось жорстке. Настільки вони мене хавать хочуть. О, броньку шостого нашов. О, біжить, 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 сука. А, вона жовтоока. О, я по морді щас получу. Ще й виносливость накривать. Лечу до тебе, короче. Ще й Та ото. що ж ти будеш делать, ёп, перний матрас, ну. Не знаю як, але я поки що живу. Блять, а мені ще нагору. Моя кровотеча, я заражений, бажано антибіотики заход. Ох, має ще й этот, блять, толстяк, який зривається. Чуєш, ну у нас проблема, у нас їх немає ніколи. А даже таблеток фиолетовых нема, да? Блин, надо было сразу пестик брать. Зараз я заїду додому гляну. Ну, мені кажеться, що їх нема, тому що... Ну нема я так просто нема. раз, Оп! Коли хотів полічитися, їх не було. Ох, блін. А нібито вони тоді з'явилися, але ти тоді вже дуже-дуже був. Краще Ну, щас перевірити. Так, які це должні бути вони... А розовенькі з м'ятою, типу, нарисовані. Або Ну, я знаю, сині що таблетки. фіолетові. Да, фіолетові. Це вони, це вони. Сині є. Синие таблетки, да, это оно тоже годится. І зелені є. Не, зеленый не годится. Це Сині, вітаміни. сині. Так, все, я зараз подивлюся, що по хавки. А, у нас ще вода готовиться. Юка. Чай. Ага. Ну, Тримай. можеш, ну, або чекай, або вимикай. Та ні, я виключу лучше на всякий случай. Добре. Все, шурую до тебе. Ну я тут поки що відбився, правда, заражений. Опа. Жируха. Гори, бля. Мене стаміна накрилась. Все. У мене є 3 отмички, шина. О, це щас я этот сейф відкрию. Угу. Да. Це так лутаюсь.
Я вже на підході, в принципі. Добре. 300 метрів до тебе. 280. Ну ти там на вельчику. Мені переживати немає сенсу. Блін, як він прикольно на деба стає, пригає так. Тільки там ззовні можуть бути. Та пофіг мені. Я то з пестиком. Звучало так, будто би угрожаєш пісюном йому. Мгм. 80 метрів. Кстати, цими прыжками дуже хорошо перепригувати через бордюри, і велик не ламається. Блять, отмичка єсть, нема? Ні, сорі, у мене нема. Ого, а як до тебе попасти? Так. Судя по всему, ти тут, ага, все. Ну тоді Да, прийдеться ламати. 5000. Та то хуйня. Дай тільки таблетку спочатку. Ти Не-не-не, наверху? я заходив через кришу. А, Там- а я через машину. Там отвір. А, да, через машину, потім на кришу і там отвір буде. Хоча, оп, я відкрив. Чув, іди сюди. Яким образом? Спускайся. Та я шукаю, як тут спуститися до тебе. Ну, ти через машину зайшов, отут якраз я Ну, да. эту огорожу цю під... Ладно. Таблетка. Так, на. Дякую, ти мій рятувальник. Хм. Няу-няу-няу-няу. Так, а там вроді бінти були, ні? Так би нема. Да, залізною киркою швидше буде діло. А, в мене ще й Та-да. это, це ссадина руки, ноги, блін, єба мене тут покусали. Нема часом бінтов? Ні, бинти я не взяв. Ну нічого, Ви найдемо. ж ти сказав. Та ти думаєш, я думав, вони в мене з тобою. А я їх виклав тоді останньою ходкою. Моя виносливость накрилась. Шукай. О, бинты. Использовать пестик. О, отмычка, о, класс. Собираю стачу. Там А броня що, є. ти нема місця? Ну, я забрав те, що мене цікавить. О, тут модифікація. Полка для так стрільби. У мене броня така є. Увеличивает точность лука. Ніхуя себе. Заберем. Тут є ще зомбочки. Тобі ця броня не треба, я її зараз розламаю. Не надо ламати, хай краще її забрати з собою. Лишнім не буде. Домовились? Угу. Чуєш, Там- тебе нема часом трохи желіза з собою, бо мені треба Є. броню почати. Є. 48. Хватить? Там мені менше треба. Ну я тобі віддам все, а там сам розбирайся. Добре, дякую. Ап! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ти де. Ай-яй-яй. О, В затилок чисто йому дав. Опа, мусор. хоп-хоп, мусорок, не шейни, срок, пестик нашел. Нормально. Первого уровня. Угу. Та де ви всі ШПТ Та задовбали на вулиці мене? всі. Я до сейфа пішов. Намагаюся Що, там сейф відкрити. Да, є тут, а. Намагаюся зламати. 4 секунди залишилось. Ти наверху Оп. десь? Ні-ні-ні, я на першому поверсі. Тю, таку хуйню дали. Все. Чисто. Виходимо через машину. Так, я би ще це кудись з'їздив, би полутався. Та ось машину я не лутав.
Куди? Повезло. Да, якщо. О, А, в мене мені ж це інтересно, це розбите здання, що там. глибока рана. Ніхуя На сяну. Хогвартс похоже, блядь. Я ще раз полічусь. О, акумулятор другого уровня, пружина, 10 патронів. На кашку. Какашку. Чуєш, ти ж не забувай, що в тебе ключ є. В Ти смысле? можеш розбирати все. Да, я це не переживай. Це я пам'ятаю. Тут ще ж не забувай журнали. Он можна читати. Угу. До речі, Так, ну а скільки зараз тут спробую холодильник розібрати. Щось ніхуя. Важко дуже. Може тачку розібрати. Ви Так. розблокировали транспортне средство мини-байк уровень 2. Нормально. Тачку понял. відкриваю. Давай. Готовься до быстро съебываться. Хорошо. Залишилось трошки. Валик, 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 валик. Оп. Так, я уже, если что, на нем сажу. Блять. У вас тут мичка. Я уже с прогребом, да? Ну ти тільки не сламайся, падла. О, все, відкрив. Остання отмичка, блин. О, револьвер. Пистолет из трубы 5 уровня. Модификация передняя рукоятка улучшает управляемость и точность при стрельбе с огнестрельного оружия от бедра или в движении. И 100 патронов 9 мм. О, це дуже хорошо. Кстати, М. закани мені там трошечки, хоча б патронів 30. Ти куди погнав? Зараз. Іди сюди, ми тут ще не лутались. Так, зачекай. Набої Тут, тобі кстати, скинути черепов нема. На, 100 можу скинути, якраз половина. А, в тебе теж сотка? Да, у мене 200 було. Зараз 100. Ага. О, привіт, зомбачок. Опа, вони там де те. Ага. Я бачу, лізе. Куди ти лізеш, ти, блядь? Тільки не забувай, я побитий весь. Та я не забуваю. Бать, тут церквушка. Винтовка із труби, качество 3. А, це церква, оказується. А я думаю, що це за Хогвартс. Опа. Вали нахуй, тут ще підвал є. В натурі? Ебать, з водою даже. Пить хочеш? Та лучше я поп'ю. Давай ты, у тебя есть куда собрать воду? Да, не? На, В смислі? на, я там поскидаю. Подбери, то что, подобрал, да? Да. О, отмичка. Надо? Да. На, забирай отмичку. Угу, вода в тебе О, є, инструмент ось для свічка. этого, для провождения электричества. Стрипера, то есть. Угу. По пестик передать тебе? Так ти ж мені віддав. Пестик еще один. Та давай, якщо Или- хочеш. Ну да, на. Водичку мутну на. Потом бумагу на. Та Всю бумага бумагу теж на. є. Слиток. Улучшение, Долари продати улучшение. можна. Стальной наконечник. Все, Улучшение. хватить. Я вже Оце, теж оце не підбирай. Ну хорошо. О, 3 отмички, чув. Охуєнно. Крутяк. Єбать, ти злякав мене. Чо? Тим, що відкрив этот туалет, я подумав, що там зомбак виламується. Не, ну ти ж та ящик долбав. Ну да. Оп! Я вкакався, походу. О, модифікація на лук. Яка? Та зараз подивлюся. Якась там тітіва.
Симпатичний. Зелена. Да. Тю, у нас таких покращень достатньо. А у мене вже стоїть подавитель радіації і ергономічна рукоятка. Угу. Ну і похер, хватить. Так, ну підвал тут чистий. То тут вроді все. О, гніздо. Та яке все, тут а. Короче, тут ловить нехер. О, Ну. подожди, гниль, Зачекай. гниль. Я не впевнений, що ніфіг. Опа. Там, чувіха. Та й пофіг. Поісповідатися вирішила. Не забувай, півдня. Та що ж ти така Угу. коцарила, блін. А має ще 2 години треба вилікуватись. О, я тобі про хавку з хавкою знайшов цю херню. Ага, рецепти, добре. Щас скину. Бажано скоріше пробити дерев'яний лук, оце було. Да, я тобі скажу, він прям І на нього, прям мабуть, нормальний. можна більше покращень. 3. О, якраз чуєш. Ну да. Так, стій. Ключі дістав. Угу. Ось ще гниль. О, їх там по дорозі дивись скільки. На Ще горі. 2 штуки лежить. Ти ще не зачистив. Не, я ось на вулиці бачу 3 скелета. Сейчас я їх виберу по безпеку. Та я зрозумів, що там. Гнилючку дам. Бать, то ніхуя не бачиш, що факел горить, то этот фонарь горить. Я сначала думал факела пособирать, а таки думаю, нахер вони мені надо. Мгм. Кстати, тут тоже есть вода. Мгм. Можно попить. Ну, сейчас я дай мне велик. Курка бігає. О! Палатка. О, вояка, привет. Мені здається, Щось- що ми ще не все облутали в этому. О, Так, да, я ось лутаюсь. церкві. Я вже 2 кофе знайшов. М. Чуєш, коляску розібрати не Чу, хочеш? а ти не хочеш глянути нагору? Там ящик стоїть. На яку гору? Правда, туди попробуй ще добратися. Тут, блядь, з Асасіна Кріда зіграти треба. А до мене Я пиздуй в церкву. На 2-й етаж? Да. Да. Мабуть, даже на 3-й, я б сказав. Да, там є мостик, ага, все, поняв. Блін, класна вива, руки не доходять. О, там это, блюється. Ну і хай блюється. Дивись, щоб не провалився. Постараюся ж. А то ходять тут всякі. Открито, алло. А тут ще і вище є, нібито як. Навіть
Ого-го, Бляха. тут на церкву прям залізти можна. Ебать. Охренеть. Блин. Птаха десь. Так, ага. Тоже почув. Бачу. Він там згорі. Угу. Та я його бачу. Тільки не впади, серий. Це буде фіаско з такої висоти, просто до побачення. Можна розбирати його, так? Да, полетіли оба вниз. О, бля. Ну нехай падають. Там. А, там ще лестниця. Угу. Йобаний в рот. Оце вони тут. О, ти бачиш, яка красива стройка? Чув? Рюкзак з оружием, прикинь. Е! Е! А там нема нічого толкового, йобаний в рот. Ми на самій горі, я б сказав. Ну зато часті мачете є. Це дуже хорошо. Ми на самій горі. Цвіток золотарника. То можна підбирати. То. Ну що, тепер сягаємо вниз. Уа! Як в Дейлайті, да? Ага. Може. Що таке? Влазь, блядь. А! А ну тікай. Все. Охо-хо, тут треба обережним бути. Вау. Мгм. Точно Assassin's Ну, бля. Creed гулять, блин. А прикол сейчас вместе с нами крыша обваливается. Ха. Это вообще экшен. Ёбаный рот. Я уже майже на місці. Та де він ригає, йолки-палки? Оп! Я уже там, де ящик. А він внизу, он, на другому поверсі. А я вниз спустився, коротше. О, гнилючка. Я ще й влучив в нього. Знову. Ну вставай, давай. Ти бачиш, де я знаходжусь? Угу. Нормально. Оце отам ящик піді мною. Все, мінус зомбак. Я Толстий. в здание напротив зайду. Постав офис. Что-то с лошадями связано. Может у нас коняка Опа. появится? Острые штучки. Получают навык изготовления копий. Ух ты. Так, а что там нам надо для мини-байка? Мгм. А, двигатель надо. Це те, що прям капець необхідне. Блядь, я його ж немає, да, в цього? Немає в нас. І в Трагаша теж поки що немає. Ти приколяєш, я ще нормально зліз, нічого собі не зламав. Повезло. А ти пташок розібрав? Или ще ні? Не, я сразу пішов. Я понял, пішов я розбирати. Банкомат відкритий, я собрав тільки що гроші. О, що вас так багато ви? А там черга за зняттям готівки. Нема грошей. Нема. 30-й Я кажу, левел нема. апнувся. Ох, єбать, ти там хуяриш. Мені аж моторошно. Садини тепер у мене на 2 часа. Хто? Садін. 2 часа садини, да. Має 1,5 години. А ти пішком рішив? Велик не хочеш взяти, да? Та він же ж недалеко в мене, що там. Дивись.
Блять, та не падай нахуй, ти. Дебіл. Ти ще і шкафчики не повністю лутаєш. Я, блядь, ну вообще, я вирішив перевірити, чи я тут був чи ні. Ага. Лети сюди крилатий, на нахуй. І ще один А крилатий. мені здається, я тут був. Да. Воно просто обновилося. І ми, мабуть, тут були були. тут вдвох. Да. Їсти хочеш? Та пока нет, у мене є їда. А що якщо флага цей зірвати? Нічого не буде, Тряпки. просто тряпка. Гнезда. Блять, я упав. Ай-яй-яй-яй, серый. Де? Сейчас, подожди. А там этот на третій поверх. Мене А, ти вийшов? підлагало. Ага, все, я побачив. Та все вже. Та я бачу вже, що все. Опять ссадины. Слухай, у тебе там бинта часом нема? Вроді нема. Угу. Ні. Ну, аптечка, сюда. Ну, гипс я пока юзать не буду. Ну, ось можеш сюди підніматися, тут комп'ютери. О, я порозбираєш. нашел это, бинт. Може озушку собі нову поставиш. На азушку мені треба донати. Та не надо, тут ось 3 компуктера я знайшов. Знаєш, що саме забавне? Моніки Мгм. Клава есть, а де ви системний блок діли, а? Умніки. Ну серйозно. О, 28 цемента. Чуєш, нам каструля сильно надо. Ну, можеш мені її дати, нібито. Та хай, я її або- вже наверху скину. Міни. Та я помню, що мені. Бумагу викинув, я забрав. Мгм. Тут, конечно, да. Де вже все облутав. О, сумочка Тепер я тут, хочу чув. кушать. Ммм, Та сама сумка кур'єра. Блін, ну тепер я все схавав, я тобі вже нічого не дам. так в мене є хавка, я ж з собою взяв. М. Так, чуєш, щось уже вечеріє, мені кажеться, треба потихеньку вертатися назад. Съеботять звідси. Угу. Да. Мабуть, Привіт, мала. і щось Щас я звідси. по свій міні-байк схожу. А я вже на съебах. Ой, за мною прям біжить один. Ти що, їбанутий, дядь? Жовтоглазий. А, До побачення. Ах, нога заліла. О, колесо. Слухай, не хочеш забрати? І пружину. а міста вже нема, кстати. Зовсім. Зовсім. Тоді О, я, мабуть, гнильо. далі. Ну, кістки повикидаю. Їх кісток ще накрафтим.
Віздок розіберу. Все. Части ружья. Клей. Угу. Скоро 7 ніч. Угу. Тому треба нам лікуватись. О, чуєш, тут ось этот. Опять тобі нашов. Задрали, блядь, мене. О, 25 левел. Качнемся. Я на хату. Угу. О, везучий искатель прокачаю. Ти до скільки сьогодні плануєш? Та не знаю, побачимо. А ти? Ну, так як Коротше, мені... до скільки, до на- скільки ти можеш собі дозволити? Ага, я понял. Блядь, що таке не можу зайти? А? Проблем на 3 этаж. Скільки гнилі назбирав? Не знаю, щас гляну. Малувато щось там. Де вона? 33. Угу. Та це ще нормально. Мені здається, що я вже тут був. Все може бути. Чи ж ти не пам'ятаєш, для чого нам треба бумага? Сраку витирати. Ні, опа. Ага. Уже темніть починає. Ау. Ні, я по сьобам, я тут не вивезу. Так давно надо було Ого. съел. Блядь, а через яку я дверь заходив вообще? Не знаю.
Сіна, я не хочу з тобою зв'язуватися, йди нахер. Блядь, а де я виходив? Ого. Я навіть не пам'ятаю, де я виходив, прикинь, заблудився як. Бува. Єбать, я тут понаходив всього кучу. Краще тобі с'єбувати, сірий. Блядь. Взорвалась якась херня передо мною. С'їбав. Бляха-муха, надо въебать побыстрее. Де мій рюкзак, блядь? Прикинь, осколки стекла можна розплавити. В пісок. І що получится? Прикольно, кстати. Це так, якщо ти там не збираєш всяке сміття. Угу. Бляха, сука, время-то уже, ну. А, понятно, я на шипи наступив. Із-за цього і здох. Ага. Бува. Єбать, тут жовтоглазих, пізда. Гм-гм. Шйоби звідти. Та мене зажало трохи. Модификация сошка, нихуя себе. На кулемет. Да. Блять, тут є сундук, я його не можу зламати, отмичок нема, ніхуя нема. Це тебе рятує, що в тебе велик є. Та ну да. Тобі ще бажано Блядь. поїсти. Та я вже поїв, тільки що я рагу якось знайшов. Угу. Все, тепер я по съебам даю. 155 выносливости, вообще бомба. Зомбі, мені вообще не до вас. А, ламай двері, ламай. Мене не трогай, головне. Я далі собі побіг. Мимо нього пробіг, то двері собі ламає. Велосипед! Ти де, брат? Що, за мною побіг чи що? Ні. Коротше, я зараз прилечу на хату, бистренько тобі все скидаю, поняв? Мені в ящик на перший поверх. Той, що і обично, да? А, на перший поверх, все, плюс. Угу. Скидаю краще все на першому поверсі, я вже був раз звідти. Да, добро. Бо Всё, ясно. внизу вже всі зайняті. Угу.
А я пішов на вежу. Опа, я ще гнилью нашов. Стоять. Все, тепер 41. Угу. І в мене Ну, це 42 мало. там. На один блок Мгм. 5 гнилі. Ну, пойдет. По чуть-чуть, по чуть-чуть. 16 блоків буде. Вже 300 метрів від тебе. Мгм. В принципі, в мене ще є 2 часа половиною. Я думаю, я це все успію зробити. Що саме? Приїхати, скидати, вернутися на башню, взяти автомат з патронами, залізти на камінь і оборонятися. Автомат я переніс. Куди? На вежу. Так я ж помню, я ж бачу там. Та-на-на-на-на, 117 метрів. О, таке вже вдома. О, вже і дерева виросли. А, на хату. Дерева повиростали, можна вже рубати їх потім буде. Хуяк. Давай, быстро, быстро, быстро. Це так смішно виглядає, кажу быстро, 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 а він тільки руками махає і на одному місці двигається. Угу. Нормально? Так. Угольок. Кись-кись. Так, все, я готов. Мгм. Лічу к вам. Чуєш, главное не розігнатися до такої степені, що зараз їдеш, текстури різко появляються і ти в шипах уже. Таке буває. Тому У мене я колись таке орієнтовно зупиняюсь. в GTA 5 було. Їду на машині. Я ще на бачив, ноутбуці. Сірий, я бачив, ти показує, як те там вообще в текстури не прогружались ніхуя. Так. Кулемет сюда. Так, патрики. Та 50 должно хватить. А там будемо бачити. Буду економно. Так, все, я погнав на камінь. Ні, ну в принципі можу тобі скинути 16 ще. Ні, не надо. Я економитиму. Бажано кругляти. Кружляти, от що хотів сказати. Мені? Угу. Ну, мається на увазі навколо вежі. Тигидик. Ти оцей камінь великий бачиш, до якого я біжу? Да, бачу. Це я зараз на нього туди залізу. Бажано, щоб зі сторони. От я на нього дивлюсь, я ж за ним нічого не бачу. Ну, я буду відбивати те, що ззаді, а ти Да, те, що спереді. Окей. Мені саме головне, щоб вони менше ламали наших оцих шипів, тому що, блядь, все-таки ресурси це. Ти ж довго маю на діло. увазі, вони по блокам залізуть до тебе. Я вже понял. Ну, так, я думаю, не залізуть. Ну, а якщо залізуть, то мені жопа. Чи може все-таки. Ні, сиди на горі. А може шипи поставити вокруг? Ня. Парочку. Не в цей раз. Спочатку здохнеш там, а тоді вже будеш ставити чипи. Не, ну, якщо так подумати, якщо рюкзак на горі буде, як ти потім забереш? Логічно? Ні, я то найду лазейку. Блять, ну дивись.
Бажано ставити колі, а там, що подалі від мене сторона. В смислі? Ну, яку я не бачу. Угу. Перезарядимо калаш. Фух, наше сраження буде вічним. Буде вічним. Це точно. Блядь, мені вже стрьомно. Що перший раз вдихаєш. Та ну. Да, ну Тебе який прицел, уровень? звісно, на цей. До 30-й. Ну, а у мене 25 тільки. Як ти думаєш? Мені не хочеться прокачуватися. Жалко, що тут нельзя як в КС нажати на F і подивитися оружие, щоб він покрутив. Угу. Так, лук перемістимо сюди. Пістолет у мене заряджений, да? Блять, в мене рем наборів немає. Сука. Ну ладно. Я думаю, мені калаша хватить. Так, стрелы есть пока. 70 штук. Чуешь, по приколу чисто сейчас на велику гулять вокруг башни. А ты будешь... Кажу, на велику сейчас буду гонять тут, а вокруг башни, а ты будешь по них стрелять. Ідея, до речі, чудова. Та-да, тільки я так здохну быстро, вони ж то везде біжать. Ну, А то да. всюду. Так. Блять, а цей туман мене роздражає, нічого не бачу. Ні, ну все одно мені тут трохи проще буде, знаєш чим? М. Тим, що вони поки залізуть, я зможу перезарядитися в случае чого. Тобто, Ну, да. буде відстрелюватися чого. Я якраз поінти потратив Куди? на навики прокачку. А. Що у нас там вообще по баблу? Маловато осталось, да? 9000. Можна буде пару задань взяти. Подзаработати ще чуть-чуть. Це я ще фільтр купив. А. Все-таки. І поставив другий. Ще не став. Угу. Думаю, куди. На башні можна. Ні, це бігать до неї постійно. Та потім. отож. Тож. Дивіться, у нас криша на хаті велика, можна просто ззаді нього поставити другий фільтр. Краще тобі цим зайнятися. А чо мені? Я ж Ну, проїбав Дар'яна, два фільтра. Чи я вмію вообще создавати? А фільтр без рецепта создається. Ну, не фільтр, а оцей очиститель. А. Если что, я могу сам тебе очистителей не создавать, а там сам строй А, куди всё. треба. Колектор роси є. Угу. Фільтр для води, синтетичний мусор, железний. Да, це воно і є. Можна, в принципі. А що, у нас багато їх є? Поки що один. Ну, хватить вже в 2 рази більше води буде. Мгм. Єбать, у мене 155 виносливості, це Це дуже у нас хорошо. зараз вода буде уже для рецептів, а не для випивання. Ага. Ну да. You Ну ready? все равно. Та ще рано, без 15 тільки. Без 17 даже. Ну, без 16 уже. Ні, я вообще не готовий. А в тебе фонарик включений, чи то мені кажеться? А що, не видно? Та єлі-єлі вообще. Ти мій фонарик бачиш? А якщо так? Бач? Щось там єлі-єлі блимає. Ну і твій так само.
із-за тумана просто погано видно. А так, видно? А що я должен там побачити? А що, ніхуя не тіліпає? Та ні. Или бач, я землю підсвічую попід башнею? Ти взагалі вверх дивишся. Ні. Так. Фух, мені кажеться, ця ніч буде ще жорстче, ніж предыдуща. Якщо що, я тебе хірово бачу із-за тумана. Ні, я тебе хорошо бачу, але ти в мене дивишся вгору. Якось хера. Ні. Я дивлюсь прямо на тебе. Все, Ту-ту-ту-ту-ту. Погнали нахуй. ось стрьомно. О, біжуть! Ага, все-таки колія ламають. Що, залізли? Єбать, до мене залізла, да, курва. Вони пригають, ти поняв? Так. Опа. А, до мене теж он заходять. Так а як, там же ж колія. Та їм похую, уже пробили. Ні. Це же не заходять ще. Поки що. Вони поняв, у них лазейка з одної сторони тут до мене. А якщо там колії понаставлювати? Я там сильно не кипішу, я намагаюся допомогти тобі. Там ще ззаду до Мгм. тебе. Вони обходять, я ж бачу. Та є коп'є? Ні, Или лук? в мене нож. Лук є. Намагайся луком. Що, до тебе поки не біжать? Та хера знаю, намагаюсь крить тебе. Та щось поздихали біля мене. Там колья дрочать з іншої сторони. Угу. Я ж все позамикав, так що поки вони... Це спочатку двері, потім два люка. Намагаюсь серий. Та я поняв. Вон у мене біжуть. Я поки що від тебе відволікся. Давай по головам бить. Щоб патрони економити. Ну у мене нібито один постріл труп. А, ні, ніхуя. Ні, як не крути, все одно. То, що я тут, а це легше. Колія менше ламатимуть. Тобі хоча б і бігати не треба. Ні, ну то що колія біля вежі ламається, стопудово. Ну менше. Ну, Ти звісно. прикинь, скільки я їх на себе відлікаю. Та ж тим паче я ще ж на уголку стою. Вони тут землю будуть більш їбашить. Розумієш? Угу. Так, що-то я розстрілявся дуже сильно. То щось і я так думаю. Ага. Єбать тут з них мішків нападало, я хуєю. Да, треба буде ще не забути полутати. Вони ж друга на друга пригають. Угу. Тим вони тебе і задушили. Все. Та ні, ще он волна біжить з моєї сторони. Бачу, І не бачу. одна. А, із моєї теж. Блять, казам, надо було більше патронів мені брати. Нічого страшного. Ще ножик є. Да, ну їх дуже багато пригає.
Ну давай буду намагатися тебе крити далі. Ти прям на ЧП використовуй. Я вам поки Патрони? буду відбивати, да. По 2. Відбиваю. Угу. А я з лука буду пока. Оце зайобує, що кожен раз треба перезаряджатись. Ах, Мінус голова. Ти дивися, що в тебе тут. та я якось не дуже зволікаю на це. Хоча є тут декілька кадрів. А в тебе там дохуястенько, тому на себе я дуже не зволіку. Ого! Бігають, ти диви, бігають. Там уже колі роз'їбали, я тобі скажу. Угу. Та я поняв, що робити. Чимало при тому. Ще й пригуни тут, а. Собачки, Собачки, це ви що? Оп! Єбать! Да, бачу. Прям як Days Gone, блін. От тобі і ЧП випадок. Та я здох. Вибач. Пізда, єбать. Мого напору не вистачило тебе зберегти. Та понятно, я щас вообще здихатиму тепер жорстоко. Та я щось не Потому впевнений. що я поки туди біжу, Залишилось. блядь. Не так то і багато. Вони тепер до мене всі біжуть. А скільки там залишилось? Раз. Оп. Оп. Ще собачки чую. Угу. Мінус собака, ще одна собака бачу. Оп. Та нахуй ви мені тут всрались, ви, блядь. Одного сняв. Оп, ще одного сняв. Сняв. Блядь, пізда мені, короче, Ну, у мене не вибачай. виносливості, не Не патронів. вистачає. Щас. Ах. Ледве встигаю, серий. Та сука, їбать! От прожори, блін. Не, патронів нам надо до єбені матері, нахуй. Латунь є, порох є. Бери і роби. Та буду, а що робити? Особливо Ти що, їбанути? там. Добре, що в тебе. До речі, рекомендую тобі там ззаду, сірий. Рекомендую тобі этот в пояс патрони слажувати і автомат, щоб якщо спавниться, щоб в тебе і патрони були. Воно в мене тут є. Там ще й пригун, Єбать. сука. Та я бачу. А, все, набігались. Чо? Це ласт волна, все. Да, ласт волна, тільки я, блядь, на камінь запрыгну і здох опять, сука! Третій раз уже нахуй. Ні, я цей камінь кольями обставлю нахуй по-любому. Добре. Досвід уже є. І залізу на блоки нахуй. Ну блоки вони Де це? розламають і ти впадеш. Єбать тут колья повредили, охуєть. Де? Ну нахуй. було. Та не блоки, а ці, блядь, колья. Ну я ж кажу де. Та тут в округі у тебе. Там ззаду. Я їбав в рот. Ні, походу волни не закончились. Собачка! Спасибо, спас. Еле-еле Блядь, поймал. пистолет ебучий. Еще. Еще, сука, собака. Минус. Намагаюсь відкидувати як найближче.
Выносливость ебучая, давай нахуй. Вони ще прибігають. Та я бачу. Та що я їй в голову попасти не можу, їбать? Ну пізда. Я їбав в рот цю нахуй ночь, сука. Я тебе ледве побачив за камнем. Короче, нам надо рить якусь яму, заставляти її блоками і ждать до утра. Пиздец, сука, ебать я опыта тут потратив, я хуею, блядь. Та сука, ще ебуча виносливость, блядь. Не біжи. Та йди нахуй. Давай, поднимайся, сука. По одному нахуй. Собачка опять. Минус. А не, ще жива, сука. Та не ріж собаку, ёб твою мать, він з неї гниль собира, долбоёб. Трындец, ты як в ролі м'яса сейчас. Та єсть таке. Сука, і бігають же ж падли. Та да, це пізда просто. Не заканчується нахуй. Це, мабуть, до утра буде така залупа. Та мені кажеться, да. Патронів нам надо пізда, їбать. Я У мене вже надо їх 32 набоя залишилось. А в сундуку? А ти з сундука всі забрав чи ні? Ні, там... Ну тоді там ще. Блядь, та де рюкзак єбучий, а? Мені надо туди бігти. Не, ну я тобі скажу, тут в ямі не так критично, як на вулиці, снаружи. Та ні, критично, критично. Я поки сумки пособираю. Угу. Нібито Це перебили. Та нібито да. Фух, блядь, це трындец, я тобі скажу. Та це пізда просто, я не знаю, блядь. Мені надо повністю її... У мене Єбать, винтовка скільки- почти вся ізносилась. Та в мене калаш так само. А ну в мене А, ні, римка. Короче, забираю винтовку з собою. Остачу набоїв викладаю в ящик. Хай там тушуються. Короче, що немає більше цих, блядь, пакетів чи сумок. Сумки біля камня в основному. Та я всі пособирав. А, і біля мене. Раз. А, он де ще один хоче. Шо, це гіпс? Хорошо, таблетки якісь. Кожаний плащ, топор другого уровня, лопата другого уровня. Опа, чай. олень здох. Мені вместо 150 патронів дали знаєш скільки? 2. 30. Сука. Дохуя. Мгм. Справедливий обмін. Та да. Винтовка из трубы качество 4. Скільки? Я, если у нас качество 4. Ну, нехай. Буде на тот випадок, якщо 6 рівня накриється. І ремонтувати буде Ой. ніколи. Щось я уверений, що в мене зараз всі колія підуть. 224 даже мало буде. Можливо, можливо. А я просто А зараз ти ці колії, я ближче, їх не... ближче. Да, я ж їх і не буду 5 оце рядов заставляти. вже ставить. Відновлюй ті, що у ті 2-4 ряда навколо башні. А потім... Ні. А ці, що навколо башні, а ці, що вони розвалили, я їх не буду ставити, бо великий дуже радіус. Я зараз поставлю в землі і поставлю вокруг. Ох, блядь.
Угу. Чуєш, а в тебе дерева немає, щоб ремонтувати? Ну, 300, але вони мені для ремонту інструментів. Та понятно, я б тобі потім би віддав би. Просто тут дуже багато поломаного. Ну, я можу віддати. О, ти тут і металічний поставив, В смислі? кольє. Ні. Ну, он де один металічний стоїть. Ну я його точно не ставив. Я не впевнений. Може ти якось апнув? Ні, у мене всі дерев'яні. І А, металу я в мене кажу, все може як чинив апнув А як я можу апнути, якщо в мене навіть металу нема? молотком. А вдруг те. Так це ж не метал нужен, це ж сліток сталі. Ні, вони ж з металу, з металічного цього сталі. У мене немає цих вообще. Ну не знаю. Я йду на хату. Зачем? Ремонтувати гвинтів. І скидувати лут, який я тільки що з мішків позбирав. А, стой. Не хочеш мені лут поскидати? Давай. Я якраз- Возьми мені теж ремонтний набор. А, вони тут є, в принципі, мені теж винтовку треба буде відремонтувати. Де є? Чи ти вже забрав? Ну тут, а наверху, кстати, два Ні, штуки не є. брав. Не знав. Я не пам'ятаю, чи я приніс, чи може ти приніс. Так, лови весь лут. Сюди лучше отойди. О, юка. Латунь. Арбалетні болти. Все? Ні. Набої, гіпс. Мені теж гіпс випадав. Все. Ну, в принципі, чимало. Набивной капюшон сразу разобрать можно. Копья тоже. Кожаный плащ тоже. Чуєш, ти кажеш, типа, оті два ряда достроить, да? Поотремонтировать. Я хочу сделать по-другому. Я сейчас, короче, сделаю тут и вокруг башни, короче, сделаю уже круг. Типа, тоже тут, а тільки поменше. І потім уже, коли буде в мене дерево, я там доставлю. Ну, типа, дострою. Та ні, все одно, як не крути, я тобі скажу, то, що я аплікав їх, вони менше колів повредили. Якщо ми вдвох були б тут, то був би масштаб більше. Ти бачив, скільки їх на мене агрилось? Да. Явно побільше, ніж на тебе, я думаю, тому що я на відкритій місцевості. Так і було. Вони всі до мене. Я тут урожай збираю. О, вже готово, да? Угу. То добре. Ти мені гниль... А, ти скидував на першому поверсі, так? Да. Там сразу як заходиш в двері, справа ящик. Угу. Перший. Да, Коля я знаю, що це робить. Чуєш, а сколько у нас дерева, кстати, осталося, не знаєш? Де? Із тих 3000. Чи у нас вже їх нема? Яких трьох? Ну, то, що було. Ні, там 6 тисяч лежить. Стак один. А, все. 6000? Ну да. А коли це? О, Так ото ще те, що першочергово ти сказав, цей стак не трогать. короче, можеш оттуда 3000 взяти мені принести? Можеш. Тільки зачекай. Я розфасую. У мене тут трохи не вистачає, якраз воно, я щас і піду сюди.
Кстати, у нас там дома нормально все ціле. Поки що да. Опять. Ломають. Дома. Блядь, надо тобі відбитися, бо я не можу Подожди. щас. Все, тишина. Короче, я всі патрони забираю на башню. Забирай. Всі іменно ті, що на автомат. Кстати, поставив зготовляться які-то патрони. Ну, для чого надо латунь спочатку. Та латунь вроді є. А ти гнильо щось я не бачу, щоб ти скинув у этот. Як це? Воно там лежало. А, блін, то я дурак. Сорян. Я ж то й думаю. Я просто з повним рюкзаком давай забирати все, що з этого. І в итоге такий Мабуть, олень наперся. Може бути. От дебіл. Так, надо дерев трохи порубати. Де я їх там насажав? Ага, бачу. О, акум другого рівня. Це щось новеньке. Ну да, це те, що я приніс, походу. Такого ще не було. Я тобі скажу, броня ніхуя собі захищає. Знаю. Я не знаю, скільки мені ударів нанесли. Прежде чим я здох. Ну все ж таки. Пережив уже добре. Ні, ну у нас, я тобі скажу, з кожної ночі тактика росте. Ну, звісно. Прошлый раз я больше раз здихав. Цей раз я раза 3 или 4 здох. Пізделейш получаем. Да, тепер я просто той камінь, я на ньому по-прежнему і буду. Ну я просто візьму його, обставлю шипами, щоб вони, якщо пригали, щоб вони на них і здихали сразу. А ще лучше, я знаєш як зроблю? Ну. Я на довбу железа переплавлю його і поставлю металічні колья. Вокруг камня. Як ідея? Нормально? Ну, в принципі, Я да. думаю, вони охуєють. Ні, ну з патронами у нас біда, треба буде до трього це поїхати купити патронів у нього ще. 7,62, 29 штук могу создать. Ну, Надо больше гильз, больше пуль и больше пороха.
Та понятно. Я багато потратив на бронебойні патрони. Да, як я і казав, всі колья пошли у мене. Була. Чуєш, а ти можеш желізо трохи взяти з собою? Можеш. Там десь штук 10 хоча б там. Мені треба броню поремонтувати. Добре, 10 штук і беру. Угу. Можете ще хавчик захватити. Та у мене вроді картошка є со стейком. Ну, дивись. Можеш, в принципі, взяти щось одне там, не знаю. Лишнім не буде, в принципі. О, поздравляю тебе з ранком. Дякую. Я тебе теж поздравляю. Після того, як Ми, нас 1000 раз отпіздили. ми вистояли. Да. Ні, ну я реально як живе м'ясо був. Блядь, ну я там з десятком, блядь, точно голови поодрізав нахуй. Та я ж бачив це. Ні, ну ти конкретно мене спас від собак. Я тільки їбить ти Та хуяк. там їх 2-3 і в мене двоє собак було. Так, про дерево про 3000 не забудь. Зараз. Хто там речить? А, ебанута, ты тут, привет. Ебать, я черепушку вскрыл. Ха. Кстати, возьми на башню пару ремонтів цих наборів. Ну, штук 5 хотя бы. Угу. Оленя вбив. Опа, ще один ось. Рога вбив. Сейчас я тут воду докипячу і причапаю. Давай. Я не спішу. Тут пока і гільзи поставлю на ізготовку. Наверно. Скільки там? Багато получится. Та це, якщо всі забить, то там 2346. Так готов. Щоб і ні. А пулей 361. Свинца надо. О, сейчас возьму свинца, накину. 3000 якраз. І алюмінія туда же. Тепер остається проблема з порохом у нас, да? Да. Ну, порох. З чого робиться? Селітра? І що ще добавок? Селітра, порох. Селітра. А що до селітри, щоб порох зробити? Не пам'ятаю. А, уголь. Уголь. Та це теж не така особа і проблема. Я уголь, помню, десь бачив тут, а? Диба і уголь буде порох. Має 2300 селітри і я ще все одно на довбу. Мабуть, ще 3000 або більше. Сейчас я пока побігаю в округі. Колія поремонтирую.
З дерева трохи нарубав. Окей. Ділаю, коротше, як ти і хотів. Я там зробив. Прям біля башні в округі. Настрою колі. Я зараз оці поремонтую, що вдалі стоять. І ще й добавлю потім до них, як ти дерево принесеш. Ну, в принципе, уголь я могу забрать. Сейчас кинуть на изготовку порох. Уголь из этого я ж и в кузницу закинул. Угу. Кстати, ти скажу, не так критично тут з коліями і вийшло. Я думав, буде похуже. Блять, ебать на вулиці жара пече, це ж піздець. Сьогодні днем я думав здохну, у мене аж голова боліла, блять. Понимаю. Есть такие... А, у нас чу! У нас 924 угля Нормально. на изготовку. Хуяк. Все, у нас 5000 Чуєш, пороха буде. А як він вообще виглядає, щоб я помнив, як Уголь. він виглядає хотів? Да. Искристые камешки такие, черненькие. Іскристі, да? А форми якої воно не квадратне, ні, то селітра, по-моєму. Не, не квадратно. А, ты это... Тоді кругленькие. Если ты за сам этот, то кругленькие черные камни. Угу. Поняв. Так, дерево взял, не Зараз буду. я тоді А, селитру в округе. скинуть надо. в округі поганяю, подивлюся. Короче, кузня працює, а я попіздів. Давай. За тебе. Угу. А, блін, точно, треба ще чекнути, де тут трещало. Оп, знайшов. Але в мене нема чим відремонтувати. Так в тебе ж дерево є. Я молоток не крафтив. Щас. А, трава і камінь. Ні, ну в мене це молоток 6 уровня, вообще клас. Їду. Блін, треба було ще фермерські блоки накидати, крафтиться. Що зробити? Фермерські блоки крафтиться ставить. Угу. Постав. Так, я чую, як ти пригаєш. Може ти йдеш? Угу. На. О. Спасибо. Ти там уронив. Ні-ні-ні, я його забрав. Так, а що ще? А, патрони. Патрони, раз, І- два, І дерево. все. А, точно. На. Нібито все. Так, щас я це дерево поки Все, викину. я це- з'їбався. Все, дякую. Хавчик скинув все.
А! Ауч. Слухай, Тільки відремонтував, ё-моё. ну, сорян. Там, Та ладно, ти поняв, де, да? да. Тупо споткнувся об блок. Що зробиш? Кстати, Що? як я правильно поняв, то можна переключатися види, коли ти на велику сидиш лівою кнопкою миші. Типу можна назад Види? глянуть. Да. Назад глянуть можна. Типу їхати вперед. Ага, побачив. Збоку звід такий, да? Да. Ага, ззаді. А якщо ще раз клікаєш, то відновлюється. А! Чуть не в'їбався в колію. Ти там тихенько, Дома я вже намагаюся не ламати. правильно. Ей. Бо не надо. Да, вони тут в більшості випадків йшли по своїй траєкторії по определеній. І тут в некоторих містах взагалі не тронуті колі, а в некоторих містах прям. Бачиш, як я зробив, кстати, шипи біля башні вокруг? Блін, я не всі набої викинув. Ні, не дивився, чесно. Ну ти ж забігав. Да, ти я так, мимольотом. Ага. Я ж ти його то закинув. І пішов. Так, поп'ю зараз. Да, хорошо, якщо повторно перевіряю колья. Бо тільки щось пропустив один, не починив. Да. Зараз я дострою все і ще раз пробіжуся. А, подивлюся. тепер вспомнив, що я забув. Эти Що? фермерські блоки поставить крафтиться. Моя гнилуха є. Взять глину. Гниль. Селітра. Сімнадцять штук буде. Бо я кажуть, не всі дерева зробив, поїду зараз рубану. І Думаю, щось мало. фух, блядь. Що? Я походу сейчас или утону, или вылезу. Чо? Херася, в мене на броню пішло аж 8 желіза. Нормально, нормально. Ти прикинь, із 3000 я змог создати тільки 150 кольїв. Малувато. Угу. Бать, це як от дивився, коротше, твій стрім про... з 7 Day, поняв.
Угу. Попалася рекомендація, там якоїсь баби теж, коротше, про селендейку. Єбать, вона там заряжена, поняв. В неї тупо всі інструменти 6 уровня. Ну, і таке буває. Це, мабуть, максимальний или ахуєзно. Там у неї дивлюся мачете, поняв, там всякі такі, блядь, грушки в неї прикольні. Поки що не наш рівень. Ну да. Та постепенно все буде. Чуєш, ми вже міні-байк відкрили. Нам осталося тільки купити двигатель. 2 двигателя. Проект колодец закрывается В смислі? на Чо? технічні роботи. А, я думав, вообще. А що случилось? Я утонув. І? Ти його розламуєш? А я говорю, ну короче, буду тепер переделывать. А як ти мог утонути? 5 блоков, 4 вниз, 4 на 8. 4 на 8. Скільки буде? Не знаю. 16, 32. Пу-пу-пу. А, буває. Напрягаєш мене тут считати. Так, подожди, я дерево Якщо пропустив. 32, то остається ще 11. Ти там мудруєш уже. Если 11, то 110 булыжников еще надо. Даже не 110, а. Ну, в принципе, 110. Но я создам 295. Я займаюсь будівництвом. Латунь быстро плавает, трындец. Це хорошо. Так, ти кажеш, нам нужен уголь і селітра, да? Так, Це у нас таке саме таке проблематичне, да? Гільзи з латуні. Пулі з чого ти кажеш, свинця, да? угу. Пулі з свинця, а де свинець брати? Як він виглядає, не помниш? А свинец кубик. То хіба не селітра, ні? Не, селитра такая круглая. Все, вспомнив. Бело-круглая. Значить, я десь тут свинець бачив. Значить, зараз після дерева сразу піду за свинцом. Чуєш, я думаю, нам треба пару задань виповнити яких-то. Може щось получим толково. Як варіант. О, 1000 пуль крафтится. О, ти що, це вообще кайф. 5000 чисто можна взяти буде сюди. О, іди сюди, зомбачка, я щас дерево на тебе завалю. На нахуй. Диви, вона рачки полізла, ти чо, курва? Кастетом угостить. О, мені плюс 15% боксера дали. М. Стойка така, поняв. Чувака. Так.
треба розсадити дерева. А, точно, мені ще, щоб продовжити проект будівництва колодязь, треба ще відро. Чуєш, а ти 2 создай. Так, Так проще буде. В інвентар поклав. Все. ну, так-то да. Ну, у нас тут відро вроде. Ой, не відро, а это крафтится. Порох. Була б у нас лабораторія, у нас би порох крафтився 1 к 1, а так зараз 1 к 2. Так, піду коліями доставлю, буду шукати уголь, селітру, метал. А чого ж так колено болить, ёлки-палки? Ще ж не старий вроді. Вроді. Ключове слово? Ну, опять ломают, сука. Заїбали вони, сука. И не один. Сколько їх? Ай-яй-яй, серый. Серый. Сейчас, мне надо достроить, подожди чуть-чуть. Все, лечу. Вояки. Понял, їду. Так прыгают, блин, через поле. Ебать. Да ты б их лучше отвлек, что ж ты с крыши стреляешь? Ты нахуй, ты, блядь, зомби. И ты пошел нахуй. Блядь, их ремонтировать тут пиздец. Ну, серый, я не виноват, что они прыгают туда. Та надо було їх відвлекти від себе, типу, оттянуть, вони ж не бистрі, йо-моє. Опять меня виноватым делает. Ти просто залазиш на кришу і починаєш їх відстрілювати з криші. Вони наоборот йдуть їх і ламають, розумієш? Ага, уже спрыгнул на колья. Опа, крикунья. Де? Только что орала что-то. Та ні, та не крикуня, вон вона, я її бачу. Це крикунья. Оце Єба, іще одна вон. Давно я їх, кстати, не бачив. Вон, Та вона не трать. заспавнила возле себе чувака. Ага. Ще, сука, йдуть. Ви чо нахуй, охуєли, блядь? Сібався отсюда, блядь. Та що вас так багато, блядь? Откуда нахуй? Нахуй отсюда. Нахуй, сказав. Що не ясно? Куда ти, Я сука? щось не понял. Що за хуйня происходит? Ну як, після кожної 7-ї ночі їх все більше нападає. А що? Вокруг. Спереді нема? Вокруг. Та ні, вроді все, тихо. Я вже виліз даже.
То ти. Та все, нема вроді. Тепер Що да. Ну, сука, поламали тут чимало. Єбать. Коротше, надо тобі тут теж зайнятися цим трохи. Бо, блядь, в мене рук не хватає на все. Ну, я возьму молоток, дороблю. Если да не Да, хватает, да. лучше достав, а я отремонтирую. Шо, ремонт окей. А от доставить це треба создавати, в мене на це ресурсів нема. Та в мене є вони, в мене создані вони є. Що, 126 штук. Пізда вони там, Тут блядь, не хватає пополамані. одного колья. На вході. Блядь, тут ізнутрі прийдеться тепер щас дохуя їх розставляти. Ремонтувати. Вони там, блядь, і внутрі їх поламали дохуя. Підараси, сука. Ненавижу їх, блядь. Аж вибішувати гра починає. Вроде чисто. Та де ви опять біжите? А, це ти? Злякав, блядь. Я тут проверял колья просто. Та там ззаді багато їх внутрі ось. А, бачу. Да бля. Блядь. Ай-яй-яй. Та похуй хай стоїть желізний. Я ж кажу, то ти зробив. Тому що в мене немає желізних цих. Сейчас да. У мене сейчас з собою якраз слідки були, потому що я крафтив відро вообще-то. Просто старайся їх відвлікати на себе, поняв? Бо, блядь, тут просто наскільки багато кольїв, що прям ізнутрі це прям пізда їх як чинить. Тяжко. А вони ще, кстати, агряться на печку. Ні, ну в основному вони будуть бігти за тобою. М'яс. Що ти кажеш, колодязь перестановлений? Я п'ю ось воду нормально. Ти достав строєті? Ні, ось ж вода тут ось Збоку як і то була. що? Да. Інтересно. А що? Вопрос тільки як так осуществляється. Не знаю, я ось попив води. На 200 единиці нормально.
Та я ж тільки ж хавав, що таке. Чуєш, а ну підійди до мене. Я тобі щас трошки лута скину. Побіжу на башню. Це з тих підерів. Угу. Ну, ладно. Викупили свої ті колья. Так, вроді все відремонтував, піду за великом тепер. Ага, реально п'є, ніхуя ще. А ти що не знав до цього? Так? Ти ж мені сам цю ідею дав. А Ну, я типа, сам дав же ідею, сказав. но сам не перевіряв. Я так все время пив воду. А я спускався так і бульк. Та я ж що й думаю, на що ти спускався. Що? Возможно, я вичерпав всю воду із колодца. Сів? Это как? А нет, не все. Так, ну вроде бы проект Колья закончен и отремонтированный. Это успех. Ну да. Блять, Шо? это я на Колье упал. Короче, не хватило выносливости, понял? Не добил. Сука, дебил конченый нахуй. Оказывается, проект Колья возобновлен. Уже завершен. Уже завершен. Ага. — 89 колій осталось у мене. Ну це дуже мало, треба буде дерев нарубати і накрафтити. Чуєш, а скільки треба слітків железа... Ой, скільки треба железа на один сліток? Не пам'ятаю. Не помниш, да?
Коли в город підемо? О, Опа. вот и ответ. Я, возможно, нашел бесконечный источник этого набора для ведер воды. В смислі? В плане, короче, кидаю сверху блок из ведра, выливаю, и появляется еще 3 блока вокруг этого водяных. И их можно собрать по одной штучке. И так, один блок выливаешь, ну то есть одно ведро выливаешь внутрь колодца, вокруг 3 появляется блока. И так по кругу. Понял? Бля, ну це дуже хорошо. Дощ буде. Да. Короче, у мене тепер 3 повних відра води і повний колодязь. Хм, Ти понял, 3 да? відра? А? 3 відра? Да. Нормально. Ну, мене схему вже 140. пояснив. Дуже хорошо. Сейчас пойду за хаву и підемо. Сначала погруз, потом в город. А хіба груз не в городі? Ну, дивлячись де. Це щас і вияснив. Угу. Та ні, він не в городі, він за городом. Отож, дальше. Вообще в другу сторону. Так, а тут... Ага, рецептов, конечно, дохуя. Чтобы запастись водой, ее можно вылить в специальную конструкцию или углубление в земле. Короче, Шо так? от жажды не помрем. Ха. Ну да. Коли создаси этот Кого? сборник води? Пока не создаси. Ти там Ну, город хотів. Да, щас. Оце я щас. Вылезу до башни. Надо патроны скинуть. Тише на Багато автомат. патронів. На автомат. А скільки в тебе вже є? 150-ка. Нормально. Це ті, що на собірані були. А, Да. Плюс в мене половина рівня. Оп. Оп. блін, я тобі скажу, арбалет нам не помішав би. Там болты хранятся, если что. М. Не помешал бы, конечно. Так, патроны скинул, схважу. Чуєш, глянь, скільки надо железа на один слиток. Мишки. Стали или железо? Железо. На железный слиток. Там надо 12 железа и 6 глины. А, ще й глину надо, да? Ну, це щоб було Ну. в кузниці. Глина то не проблема. Це щоб в кузниці було заправлено. Мгм. Я готов. Погнали. Подожди, мені поможи. Надо трошки помощи твоєї. Якой? Сейчас побачиш. У мене вже 2000 железа є. Надо цей добрати. Слухай, що, железа нема. Я знаю, де можна надибати. Так я тут вже ось три цих знайшов. Там така яма, що закопаєшся. Це ти зараз виносливость решил потерять, щоб потім в городі не убіжать. То чо? Ну хоча да, 125 виносливості у мене зараз. Чуєш, тебе немає часом з собою ремонтного набору? Нет, нема. Блядь. Могу продолжить идею.
Яку? Підеш похаваєш, вип'єш сок юки і заодно железо положиш. І ремонтний набор візьмеш. М. А там переплавка зайнята сейчас, да? Да. Камінь. Давай, це додовбем. Все, хватает, думаю. Стій, так дай я тобі железо дам. Давай. О, диви, 3390 железа. Це неплохо. Ха, поставляли кратери, потім як йобнемося на великах. Ні, я там чисто поставлю пару свечек, поставлю туди колья. Зомбі бігтимуть, будуть туди падати. Один хер. Ну, може і так. А що? Все одно хоч який-то плюс. А який, кстати, там сундук з железом надо? Второй сундук справа, первый ряд. Мгм. Ну тут железа немає, кстати. Значит плаваться. Ага, тут тільки слідки, кури. Да, значит Есть. плаваться. Добре. Так, ремонтний набор ти кажеш, да? Мені він точно не нужен, а тобі? Та мені надо. У мене броні піздець. Дощ закінчився. А що стріпер робить, кстати? То для Используйте з'єднання електроелементів. О, Да, я ж тобі казав, що ношу і в городі, в церкви. молоток. Молоток гвоздодер. А що він робить, кстати? Улучшає швидко эти блоки. Ага. Я тут сижу, та Чуєш, кожанки жду. Де тут ці ремонтні набори? Я їх щось... А якраз там же ж де ти слідки іскав. Все, є. Ага. Так, поїсти ти кажеш, да? Да, і юки випий. Юка. Ого. 1698 гільз уже. Ну да. 135 выносливости, вообще шик. Все, можно гнать. Полетели. Так, загрузом, да? Да. Торгот. Так, ти де? А, бачу тебе. Полетели. Так, груз у нас там. Мені оце цікаво, як він так баланс тримає, щоб не впасти з велика. І при тому стоїть на місці. Ти про що? За чувака, який якщо ровно на місці стоять, нікуди не їхати, він не падає. Як він удержує равновесие. В реальності таке неможливо. А, ми ж Ну, це ж- ми на груз, точняк. А я його поняв, у мене показаний этим. Кстати, як я поняв, це поворот серий. А, Левой кнопкой Шо ты переключаешь управление на VSD. угу. Я, кстати, вже замітив. И свободна камера. Кстати, удобно. Пиздец, как удобно. Байк я открыл. Ха-ха. Ха-ха. Набагато удобно. Опа. Уголь. Те, що ти не знав, я тобі розкажу. Так. Сейчас, де тут я?
Сохранять точку маршрута, сохранить. Уголь. Есть контакт. Зомби, привет. Не скучай. Ще один уголь біля мене бачу. Да, я их отметил, кстати. Ну, типа, ті, що я бачив. Ти щось від мене відстав. Ну, вони як на звичайний камінь схожі. Але з чернинкою. Да, вони чорні, чорні. Такий блискучий. О, свинца трохи знайшов. 19 штук. Коли заднє колесо застряло в ямі, підпригни. І ти засранеш повністю. Та якраз угля подовбав 200 этих. Надибав. Ми так зимній біом і не знайшли. Не знайшли. Но він на карті є. Вроді би. Ого, до груза ще 5000. Прикол, на велику не дає забратися на гору. Чого, я забрався. Ну, если прям угол капец-капец, то не дає. Ого. Дрифтанув тільки що. Уи. Ледве-ледве Бачу. чухається. Ще опять дощ в'їбе. Та не должен А бути. ні. Та просто так потемніло. То, мабуть, в мене в очах уже темніє. У типа, який, блядь, на горку. Ага, я понял, у него выносливость закончилась. А этот вельчик на месте просто газує. Кстати, да. У мене таке теж було. Ран-дан-дан. Там-де... Опять уголек на горе. Та на горі тут уголька, конечно, хватає. О, тепер американські горки, нахуй. Та диви, сука, як він так уклоняється від мене? Забув, що я не мишкою управляю, а ВСДшкою. Думаю, зараз поверну мишкою і... А сам в дерево лечу. Хм. А ти що, забрав Кого? груз? Ні, я просто метал знайшов, рішив подобати. На щось зависло. Той, га? Да. Все нахуй. Що в тебе сервак работає? Та хуй знає, я щось на велик не можу сісти. Походу мене викинуло. Мене Сядь на велик. прям зависло нахуй. Короче, не отвечаю Севендейка. О, Ага. вроде бы щось питається розчехлиться, но завершить программу, сейчас тебе викине. Я вже поняв. Викинула? Ні, ще. Интересно. Хоча до мене зомбак біжить. Може ти можеш там на том серваку бути і без моєї участі. Та ні. Прошлий раз не було що. О, все викинув. М. Що ж воно в тебе так?
А хер його знає. Ну, у мене є догадки. Це було вперше, і я догадуюсь із-за чого. Азу? Ти такий догадливий, як і я. Да? Ну добре, чекаю пригоз. Да, вибач. Кстати, в неділю не хочеш під вечір засісти? В неділю під вечір. Ну, десь, да. А то, що в мене в шесть. понеділок робота, ні. Да? Так, часов 6. Я ж не хочу теж допоздна Ні, сидіти. серий сирен, звісно. У мене і так на цих вихідних запара. По-перше, треба курсовий зробити. По-друге, треба підготуватися до екзамена останнього. По-третє, це треба перевести іностранні лекції. Там може вже навіть 4 штуки. Ну а по-четверте, у мене как бы робота Мгм. на дому сейчас. Бо в понеділок Це ти- треба вже печатати. Це ти завтра на роботі, да? Получається. Ну, я дома, но я буду робити дома. Мгм. Ну я понял, я ж так і кажу. На роботі. Угу, да. Угу, підготовка міра. Мгм. Сейчас моя зомбак во всі щельки трахає там на велику. Та да, на мене там теж напав. Чорт один. Чертила. Чикатило. Мгм. Тільки у мене походу велик пропав. В смислі? В прямому смислі. Це як так? А отак нахуй. Нема ні в інвентарі. Ні на карті не показує. Та мабуть у мене тоді він пропаде. Хіба це жорстко буде. А я ще й типу як. Ні, нема ніхуя велика. Я їбу. Сука. Создать прийдеться. Хм, у мене є. Ну сука. Повезло. А це така сама хуйня у мене була, коли я вилетів з Севендейки в одиночному режимі, поняв. Тільки от у мене пропав велик, пропало все снаряження, що со мною було. Є. Нашов? Бать. Ні. Нашов, ні? Ні. Хуйово. Я хотів просто перевірити, що у мене по этому. По уровню. І що? 31. Ага. Тільки
Сука, де мій велик нахуй? Да, їбать, він під горки буксує. Та проще вже пішком собратися. Трындец. Место крушения, нахуй. Їбать, кинули, хуй знаде, цей груз їбучий. Десь, блядь, на горі ось нахуй лежить. Ти що, вже біля груза? Да. Каменный топор 4 уровня. Часть золотарника, яичница с беконом. Комплект с броней и излома, комплект журналов. Короче, там вся броня 3 уровня. О, я разблокировал винтовку из трубы качества 5. Просав тепер мені пиздувати назад. Шлем из металлолома 3. Наручники, нагрудник. Поножи из металлолома, сапоги из металлолома. Короче, все 3 уровня. Як бомжара, нахуй. Гоп-стоп от ігри. А потім що у них будуть хуйові отзиви. Угу. Баг на Ну, це багі, ж, блядь. це ж при тому, що на трансляції у мене гра спиздила велосипед. Це не те, що я там якось виїбнувся і проїбав. Гра спиздила. Так що задумайтесь, є сенс купляти цю гру? Піратка теж багована. Мені кажется, піратка ще хуже багована, чим ця. Може і так, а може і ні. Я замітив, що багато піраток, які я не грав, всі баговані. Ну. Бля, знаєш? Якщо це саме- стосується ігор, які дуже давно випущені, то ні. Да нет, я б так би не сказав. Я тобі скажу, от скільки раз Мармока відоси не дивився, він любую ігру, яку не грає, везде знаходить баги. Так я твій велик ось знайшов, Костя. Де? Ось і біжи до О, мене. чув, у мене він отображає. Ніхуя, розраби мене почули! Такий каже, ні, давай вернем Нига нахуй, каже, а то щас хуйові отзиви нам кине. Можливо. Нереально, я Ну, це- отошов оттуда на КМ, наверное. А я такий проїжджаю, дивлюсь, твій велик валяється. А думаю, твіч, що за- то може ти мені і этот, його і відкрив. Кстати. Чорна дира, блядь. Ну реально, я оттуда уходив, не було метки велика зовсім. Ти мене пригласити не хочеш? А я тобі взагалі приглас кидав. Все, то я проїбав. Ще хузника викинув, ти приглас. Бать, до тебе ще 100 метрів пиздувати. Нас не догонят. Нас не догонят. Чуєш, а якщо я по твоєму велику ударю, він ламається, ні? Да. Серйозно? Угу. А, не. Ты в группе? Не. Ну так я ж думаю. Ну, буду ломать тогда. Все, Ебать, полетели. ты 80 этих. Шо? Было 100. Нихуя не ломается. Да? Так ты же сам сказал. А, не, то я пизданулся на Опа. Анжелика. Уголь. Слушай, у нас там еще это, сокровище надо копать. По заданию? Но я, этот, сокровище как бы
карту сокровищ відкрив. Помниш, як Натурі? этот... Чи ночь була, чи що? Да, походу ночь. Я І завод. ти до сих пор його не відкрив? Или це було перед ночью? Ні, це було перед ночі. Ми, по-моєму, зомбака вбили і в нього попався. Цей. Ні, це все-таки було після ночі. Да. Після ночі, по-моєму. Да, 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 я це Бо пам'ятаю. перед ночью я ж тоді всі эти сокровища, даже сам 2 сокровища копав. Чи 1, чи 2. Розраби почули мене. І думають, та ну нахуй, каже, давай йому віддамо велик, каже, то він зараз, каже, клієнтів відбивати буде своїми стрімами. Недалеко від хати, краще, даже угольков хватає. Угу. То добре. А у нас тут это... Короче, сокровище недалеко від хати. Скільки? Примерно. Ну, недалеко від хати. Ну, метрів 500. Чуєш, а скільки угля розходується на патрони, кстати? М, Сам. Може ти мав на увазі порох? А, порох, це ж для пороха надо, да? Так. Для пороха 1 к 2. Уголь і селітру, да? Да. 1 к 2, то есть 2 угля і 1 селітра, да? Ні. 2 того, 2 того. На 1 порох. А, Якщо б у нас була хімлабораторія, то було б 1 к 1. ні, ну я тобі скажу, що в мене вже 300 цих единиць пороха є, це вже хорошо. Тобто не пороха, а угля. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Чи то почулося, що хтось ричав чи ні? Мгм. Так, це звичайно камінь. А, ось уголь. Вижу. Стояба. Скільки ти угля, кстати, насобирав? 240. Скільки? 240. Нормально. О, буду прокачивать умение сбора мусора. Тоже Вашу тема сторону. хорошая. Редкісний матеріал тоді. Що? Тоді випадають більш рідкісні эти Угу. ресурси, матеріали, інструменти, ну і тому подібне.
У мене 625 угля вже. 654. Угу. Мабуть, ще півгодинки і буду зав'язувати. Мгм. Бо в мене тут Юлі треба відпочивати. Я заважаю. А їй завтра тест здавати. Що робить? Тест здавати, НМТ. Вроде бы национальный мультитест. Так себе клондайк, конечно. Угу. Надо буде якось, блядь, в следующий раз 7 Day пораньше буде зайти. Попробувати. Слухай, я Може. звільнився як зміг. Не, я понимаю. Я ж не кажу, що надо іменно, я кажу попробувати хоча б. Я теж около 8 додому тільки прийшов. Брум, брум, брум. Ти що робиш? Слитру долблю. Надо буде ще свинца надовбати. Свинец вот в первой яме до железа было. Там можно Чё? вибити свинца. Де-де? Де ото помниш, я ще шукав, де вход в этот, в пещеру. Там, де два блока строй і факел. Наверно. Там между башней и хатой. Та тут великом поганяють, тут а по-любому десь по місту є. Так. Бо 22-й день уже виживаємо. Щоб ти там повиростало на городі? Та я ж посадив недавно. Я їх, ото як дощ почався, я собрав весь врожай і вже посадив новий. Що, в склад підемо? Ніхуя тут, конечно, 1346 этих игельс насобрал, Насобирав? насоздавал. А, Да. то дуже хорошо. Сейчас там 620 пуль. Сейчас, наверное, все 7,62 поставлю крафтиться. И буде у нас 638 этих. А не. Ошибочка. Менше? 213. Блять. Это из-за пороха. Но гильз у нас
по-прежнему 1200. Не, 2200. У мене угля 1540. У мене 248. Щас ще поганяю свинця пошукаю. Десь я його тут бачив. Брум. Блять, О, ти тут ям понаривав, я пизданувся в яму з великом. що я там недавно казав? Що ми тут Та это? це Каже біля хати. каже ти, хат понаривав. Ям Ні, понаривав. там ти рив яму, я там не рив. Це біля хати прям. Чи ж як ти казав виглядає этот свинець квадратний, да? Свинець, він поняв, цвіту як метал, тільки біліє. Більше. Квадратний. А, це да. Я його десь бачив тільки що. Де ти? Свининець, де ти єсть? О, мої дерева вже повиростали. Так, а де свинець? Я тут бачу. Хіра його. Це ніяк не знайду, прикинь. Ну а. О, нашов. Він тут якраз біля хати ось. Ага. Ну да, квадратний, як я і казав. І ще такими кусочками, як ото як Майнкрафт, блядь. Тишина така аж страшна. Чого боїшся? Ночью було веселее. Сейчас, Ну, я сейчас уже не так страшно. Ну я нахер таку веселуху ночью. Угу. Чуєш, кстати, а на пулі, скільки одна пуля требує свинця? Не дивися пропорції. Пуля. Ага. Глянь, если не сложно. Одна пуля, 2 свинца и 1 глину. Ага. А скільки в нас глини багато, да? Вроде бы, Глина то не вопрос. да, глина це не вопрос.
Чуешь, каменный топор 4 уровня нам нужен, не? Не. Если не нужен, я его взломаю. Ломай. Все, плюсара. Будь здоров. Спасибо. А, он і селітра рядом. Все, я понял, як вона виглядає. Як йожик. Ага, есть таке. Надо буде зараз в округі поїздить, поотмічати. Кстати, ми на сокровище підемо. Я вже забрав. Забер. І що там? Та патрони. Пестик. Револьверний у той. А що за патрони? Та були 7,62. Багато? Не. Мгм. Потом на дробаш 30 десь. Блять, у нас до хера, кстати, патронів на дробовик. Надо буде дробовик теж з собою брати. Це ж надо його скрафтити спочатку, у нас нема дробаша. Як це він є? Ні, нема. Є. Ну. Дробовик із труб. Ага, бачу. Ну, він один. Зато 4 хватит. уровня. І урон їбись. Тому- Слухай, а ти не хотів вообще-то на Красну Луну защищаться дробашом, а? Я думав, А щоб що ж- патрони не Що тратити на це, що ж на, тебе на, толкнуло від цього, а? Тому що він однозарядний. Ага. А ця проблема в ньому. Би був помповий дробовик, що вистрілив, перезарядився. Бух, бубух. Понял. Понял. Я ж в одиночному режимі його вже іспитав. Выпустите меня. Так, а тепер глянемо. Не, більше. Сейчас, подожди. Я вилізу отсюда. Ой, ебать, щоб не ждать, пока латунь розплавиться, можно просто латунный радиатор закинуть в этот, блин, у кузню. Точнее, ну, я имею в виду латунный радиатор разобрать, там 9 чи 10 минут, щоб потом саму латунь закинуть в кузницю. Можно просто радиатор закинуть туда, в кузницу, и хай плавится. І що, до хера А я буде вот сейчас хочу глянуть. Каша 21,63, через півхвилини буде результат. Так, чуєш, у мене 840 свинця. Я думаю, Ну. це непогано. Не дуже. Що не дуже? Не дуже хорошо. Ну да. Та чо? Я б так би не сказав, що це погано. Лучше, чим нічого. Ніхуя. Мгм. І Що? 250. Що 250? Латуні дало. З радіатора? Да, одного. З
це за радіатор такий? А з машини то випадає такий похожий, поняв, похожий на батарею, поняв. Ага. Типу современну батарею. А так то ні, це з передка машини. Там де ото, щоб движок остивав. Слухай, не хочу вже завязати, а? Щас, подожди, мені Бо тут щось надо... очі закриваються. Ай, блядь, у мене ремонтного набору нема, ти ще й поламався, сука. Щас я до 1000 доб'ю сенса. У мене 856 уже. Щас я додому заїду, візьму ремонтний набор один, бо в мене поламався. Кірка. Такий момент. Ну я тобі скажу, у нас 646, 762 валяється на этому. Та це мало, це взагалі хуйня. Це таке 300 тобі, блядь, 300 мені, це так за 2 минути вистріляв їх. Короче, да, я заберу з собою дробовик. Дробовиком теж буду отстрілюватися. В крайнем случае буду доставати калаш. Ох, ладно, перепрыгну. Кстати, одну херню хотів перевірити. Ну, раз така херня, значит уже не интересно проверять. Так, я хотів... Ух ты, автоматический дробовик. А, понятно. Надо 60 книжек, а у мене тільки 4 прочитаних. М. Понятно. Ремонтний набор мені нужен, да? Ось я його бачив. Ось, я його знайшов. Ти, кстати, куди пропав? Ти як привидение, блядь, злякав мене. Тихенько так ходиш. Я страшний добиватель. Стрёмный, може. Не стрьомний, а страшний. Тому що в мене зараз буде і того, і того. Де воно? Ось воно, це воно. А, все, правильно, правильно. Блядь, біжить, біжить, біжить. Ще й жовтоглазий, ти що? Фух. Чо, блядь, то олень, я думав, вже зомбі якийсь новий появився. Хм. Реально було стрьомно. Що, вбивати його чи не надо? Мясо нужны олени? Подтягуйся на базу. Що? Кажу, подтягуйся на базу. Сейчас, ось вже до 1000 добив. Тим, хто Коротше. додивився даний стрім до цього моменту, вам велике дякую.
Мабуть, ніхто до такого майже не добирається. Хоча були стріми і подовше, там 8 годин з копійками. Тому дякую вам за перегляд. Скоро буде стрімчик завершено. А щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко. І ви не пропустите повідомлення про початок нового стріма. А якщо вам цікаво записи минулих стрімів, вони зберігаються на моєму YouTube каналі. Бля. Ща, добьюсь. Ебать. Откуда вы, блядь? Сука. Ого. Короче, у нас от заражения, так я так понял, ничего нема, да? Мгм. Поки Зато що дві нема. сумки випало, заебись. Все, я вертаюсь додому. Пиздец. Мені ще до того, щоб Ну, щось робити, Если не хватає Якщо б не пис- 35 уровнів. це, щоб робити від інфекції цю херню, Да. печально. Мгм. Чуєш, я тобі, короче, сейчас вещи поскидаю, ти потом пофасуєш їх. Таке, свинець, там уголь, короче. Мгм. На першому поверсі кидай. Ага. Зараз почекаємо. Блядь, він мене їсти хоче. Слиток сталі, кстати, 4 штуки є. Нормально. Що в мене ще є? Та скидай вже. Все, оце і все. Дверь. Ну, да, сейчас я схожу поїм. Підлічу собі рани. У мене ссадини йобані. У нас всього тепер 22 слитка. Це 22 слитка чого? Сталі. Де у нас зброя? Зброя слева вверху. Ага, ось дробовик. Бачу його. Патрони в нас на дробовик. Ого! Ага. Чуєш, ніхера себе. Все, я понял. Следующая ночь я з дробовиком. Бач, як я дороблю однозарядне. Угу. Так Ні, як ну, якщо моя чітко- снайпа. Если четко попадать... Не, ну подожди, снайпа в тебе... Блядь, ще Тоже пить однозарядне. хоче, я щас на вулицю поп'ю. Угу. Поки поїв і пить хоче. А, я і даже не пив нічого. Чуєш, а що за колодязь? Блять, упав в воду. Я не втону тут, ні? А я випрыгнути не можу тепер. Що робити? Стрейблок. Бля, теля. Да пізди той блок щось. Так ти підпригни під себе. Не підпригує. А ти в присяді чи що? Ні. М. Походу, да. Помогите! А ну. Та ти в присяді. Встань. Ні. О, щас я в присіді. Щас без. Ну, а тепер наводь на низ і блоком під себе, коли пригаєш. Так. Я нажимаю, він взагалі не пригає у мене. До побачення. Та подожди, да я вилізу, що за херня? Піздець, йобаний колодязь, блядь. Я і до тебе Бля, втиснутися не можу. Та це пізда, що за нахуй? Йобані розраби, блядь. А ну пробіл, зажми довго. Може ти випливаєш? Ось він опять на дно падає. Сейчас я попробую тобі під ноги блок поставити.
А ну, якось вгору питайся. Та питаюся. Єбать, що за хуєта, блядь? Разработчики, якщо ви дивитесь це відео, то, блядь, делайте що-то нахуй. У вас дуже Не дохуя крутись. недоработка. Почти я випрыгну. Що значить почти випрямив? Я тут Хто ламаю. так понос? Я тут під тобою ламаю блок. Блядь, А тепер ти можеш пригати, да? не знаю. Випригуй. Ні. Ні, не можу. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь. О, постав лестницу, чуєш? В О, натурі. в натурі. Збоку. Оце ідея. Це вже басейн нахуй, а не водопой. Це жопа, блядь, хотів води попити називається. Слухай. А ну, ляж нахуй. Уберись. На. Опа. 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 Ну. А ще одну не можеш поставити? Тільки вниз. Ну, вниз. Вниз под тебе. Блядь. Та що за хуйня, сука? Слухай, а ти що, не можеш поставити лестницю? Та я не знаю, я щас, блядь, попробую. Попробуй Создать присісти і прямо вниз. Давай я ти скину, у мене создано. Та я вже создав. На. Тобі надо максимально утонуть в воді, щоб поставити її. Не? Що це вообще печально, блядь. А ну, Може стій. ти мені мішаєш? Та ні, а ну тікай. Я сейчас попробую под тобою обрушить. Там. Що ти таке поставив? Єбать ти хуйню, а не колодязь зробив якийсь. Тоді, блядь, було заїбність, я мог підійти до колодязя і попити воду спокійно. Та не телепайся, ти йобаний рот. Я втоплюся щас. Так я А сейчас... ні, Та отойди, я ты даже індикатора елки-палки. води. Недостаток выносливости. Сука, ми що, ще вдвох застряли? Так подожди, если вдвох, може в мене все-таки получится. А ну, Я вообще не пригаю. не вилази, а ну попробуй на мене запрыгнуть. Та не можу. Та я в текстурах, я твої глаза бачу через затилок. Сука. Ну ще раз блок. Блять, ну це пізда. Ходи води попить. А ну, не шевелись, блин. Сам не шевелюсь. Помогай долбать камень снизу. Чим довбать? Киркой. А який із них? Нижний, самый нижний. Под тобой то еще. Под. А. Щось в мене не довбе воно. Ну тоді ладно, я сам. Просто не дергайся тоді. Єбать. Та не дю... Блять, кому кажу не дергайся? Я Та він виносливості тоне. за тебе. Він в мене тоне.
Сука, 7D, в чем твоя проблема? О, получается. Що виходить? А, це я лестницю поламав. Ти що лестницю поставив? Та хуй зна. А. Ага. Не дергайся, ти ябаний враг. Почти роздовбали. Ага. Є. Фу. Ура, блядь. Ура, нахуй. Я понял, як я це зроблю. Вилазь. А ну Та, слізь. блядь, недостаток виносливості. Чуєш, ну це пиздец. Це, блядь, ну я не знаю. Короче, став лестницю на самий последний цей нижній блок і заливай водою. Потому що, ну, Угу. щоб в случае чого, якщо даже і впаду я Короче, туди. сейчас я доделаю. Ти, короче, захотів, походу, блядь, не колодязь сделать, а нас убить. О! Ща, там я спеціально ще й блоки оставив. Чуєш, так хай воно так і буде, будемо чисто спускатися там воду. Не-не-не, вода. Так вона ж там є. Слишком низько спускатися. Да. Да. У мене тут були блоки. Идти. Сейчас все буде. Проект колодец апдейт. Що ти там ховав? А, затворки. Ага, вікна пооткривав трохи. Короче, я схожу, поки піду поїм, бо він у мене їсти хоче. Потім прийду поп'ю. Надіюсь, нормально поп'ю. Надійся. Обрадував. Цвіток хмеля? Це що за хуйня? Це для создания пива. Єбать. Угу. Покупався. Ти вилізти хоч зможеш? Ебать. Хорош. Надо пиздовать Короче. по воду. В смислі? Погнали. А я при чому? У мене відра нема. Я можу дать. Да. Так, а ти можеш і сам це все зробити? І без мене? Ти який хитрий, я значить його тут ждав. Да, із-за тебе я чуть не здох. Подумаєш, блядь, проект коло- ловушка. Ага. Якраз так, як я і як і сказав, так і виходить по часу. Ти про що? Що півгодини. Ну. Правою кнопкою. Ага. Звуки такі напряглі. Вон де ходить підарасина, йобана, блядь. Єбать, ще й за кольями ходить. Підар, сука. Підарас. Ну, сука, гніда А як він єбана, туди ти- зайшов? Я не знаю. Що то якийсь спаун сработав, наверное. Походу. Я тобі кажу, музика якась страшна.
Сука, я ще в желізо в'їбався нахуй. Великом. Надо було, блядь, їхать, задивитися на зомбака і в'їбатися в дерево. Чи не в дерево в этот. В желізо. Ну да. Ти що, ще по воду поїхав? Да. Ну тобі вже не надо буде. Ти вже можеш спускатися і пити спокійно. Ну тільки спочатку вилий. Намагайся виливати так, щоб тебе правою кнопкою, так. типу, майже вгорі. Тут, кстати, вже повно води. Уже повно? Ну да. Точно, прям поверх? Ну, прям да. Їду. Я ось можу воду попити стоять. Тільки щось він на картонах воду не п'є. Ходи не любить так воду пити. А ні, п'є на картонах. Забирай велик. О, я так і хотів. Все, тримай відро. Так, я велик піду заберу. Можна просто стоять на... То чувство, коли привик бігати поміж кольїв, вже просчитався. Нормально. Пригать. Що пригать? Пригать по коліям. Ні, я не пригаю, я чисто йду. Та куди, блядь, закрив мене нахуй? Що у нас, кстати, модифікацій немає ніяких на дробовик? Есть. Ні. На дробовик? Да. І що за модифікація? А там Обрез? якесь сопло чи що там. Модифицировать. О, обрез. Тільки щось він не підходить, подожди. Не-не-не. Веерная дульная насадка. Второе улучшение серии. Второе улучшение. Вторе. Веерно-дульная Ага. насадка, вот воно. А ну, сейчас я изменять шаблон разброса дроби с радиального на горизонтальный. А це що? Уменьшает разброс оружия. А что ж лучше? Ну ладно, сейчас проверим. Ты Модифицировать. тут на блоках не проверяй. Блять, что я не мог поставить? Кстати. Обрез, что он дає? Увеличивает разброс дроби. У нас тут порох и патроны накрафтились. Ну ладно, хай це буде. Чуєш, а куди це ставиться, кстати? Ебать. 600 с чем-то пороха крафтится. Так це ж хорошо. Да, тільки селітра вся ушла. Та блядь, селітри там он повний, я бачив її. Як їхав сюди. О, ти поняв. Сошка на автомат цепляється. Ну да. Все, я поїду на АК-47 поцеплю. Ну потом уже. Так, ладно, Сергій, дякую тобі за гру. На цьому Навзаєм. стрімчик буде завершено. До зв'язку. До зв'язку. І вам дякую за перегляд. На цьому стрімчик Буде- завершається. Буде час, пиши. Добре.